19 серпня 1991-го. Напередодні підписання нового союзного договору певна група у керівництві СРСР оголошує про створення так званого Державного комітету з надзвичайного стану, російською ГКЧП. Совєтський Союз зараз оказався перед глибоким кризисом, дальнейшее развитие которого может поставить под вопрос как сам курс реформ, так и привести к серьезным катаклизмам международной жизни. Президент Російської Федерації Борис Єльцин одразу називається державним переворотом. Ми маємо діло з правим реакціонним антиконституційним переворотом. А от очільники України мовчать, наче води в рот набрали. ГКЧП, звісно, лякало українську владу військами. Під Києвом було зосереджено кільканадцять тисяч військовослужбовців. На додачу, в Борисполі приземлився десантний полк з Бреста, який мав захопити урядові структури в разі непокори. Поки частина української влади підтримала пучистів, а інша вичікувала, опозиція вийшла на масові акції протесту. Ось тут, на Майдані Незалежності, який поволі ставав сакральним місцем. Те, що відбулося в Москві, це така комедія. Однак справжній Майдан, як не дивно, тоді у Москві. На заклик російського керманича Єльцина довкола російського парламенту зводять барикади. Путчу не допомагають навіть танки. 21 серпня стає зрозуміло, що путч провалився. Уже за три дні Верховна Рада ОРСР збирається на позачергове засідання. Демократичні сили вимагають поставити на порядок денний питання проголошення незалежності. Питання про незалежність повинно стояти. Один із депутатів, багатолітній політв'язень Левко Лук'яненко, 24 серпня святкує свій 63-й день народження. На звичайному аркуші паперу від руки він пише акт проголошення незалежності України. Уже за кілька годин його ставлять на голосування. Натовп на дворі скандує «Незалежність». Результати голосування – 346 за, 1 проти, 12 утрималися. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Це була така не просто ейфорія, а це було таке піднесення, що ми не помічали, відверто я скажу про себе, я не помічав, скільки годин працюєш, коли треба відпочивати. Це от було суцільне таке дійство величне потворення української державності. У акті проголошення незалежності згадується тисячолітня традиція державотворення. Однак чомусь незалежна Україна була визнана правонаступницею не Української Народної Республіки, а залежною від Росії Української РСР. На 1 грудня призначено референдум на підтримку незалежності України і одночасно вибори президента. Починається серйозна політична боротьба. Комуністи контролювали більшість, причому конституційну більшість. 375 комуністів було обрано в 90-му році до парламенту Української РСР. На початку вересня президія Верховної Ради України забороняє комуністичну партію. Лідер комуністичної більшості Олександр Мороз одразу створює іншу – соціалістичну. До 1990 року в Україні, як і всьому Радянському Союзі, могла існувати лише одна партія – комуністична. Ще у 1989-му як альтернатива був створений Народний рух України за перебудову, скорочено просто рух. Потім виникають Українська республіканська партія, Демократична, Ліберальна партія і Партія зелених. Майже кожна політсила висуває свого кандидата у президенти України. Утім, одразу стає зрозуміло – головна боротьба буде між представником колишньої партійної номенклатури Леонідом Кравчуком та дисидентом В'ячеславом Чорноволом. Думки про мене і мої, мабуть, ви чули. Я більше про Щербицького. Це дуже важливо.
якщо народ ще в своїй більшості не готовий для сприймання ваших ідей, я зараз не кажу про достовірність чи недостовірність ідей, не готовий сприймати ще частина народу, чи більшість, чи менший, то ваші дії тоді стають екстремістськими, тому що вони не сприймають. Екстремізм – це не ідеї, а дії, форма діяльності. А ви сказали про ідеї. Значить, ви нас критикуєте за екстремістські ідеї. 1 грудня відбувається референдум. За незалежність України голосують понад 90% громадян. У Криму – 54%, у Севастополі – 57%. Першим президентом України обрано Леоніда Кравчука – понад 60% голосів. У В'ячеслава Чорновола – 23%. Щойно стають відомими результати референдуму, як незалежну Україну починають визнавати й інші країни. Першими були Польща та Канада. 8 грудня у Біловезькій пущі очільники Росії, України та Білорусі оголошують про смерть Радянської імперії та підписують договір про створення співдружності незалежних держав. Ми підписали соглашення о том, щоб учреждаем содружество трьох независимих государств: Росії, України і Білорусі. Потім майже одразу по тому починаються спроби реанімувати Російську імперію. У 92-му в Україні нарешті з'явилися державні символи. Синьо-жовтий прапор, герб тризуб і гімн «Ще не вмерла Україна». Щоправда, усе якось не до кінця. Герб у нас досі тільки малий, а від гімну – лише перший куплет. Слова «від сяну до дону» прибрали, щоб не сприймалися сусідами як територіальні претензії. Натомість саме у 92-му територіальні претензії з'явилися у братів росіян. У 1992-му українці вкотре переконалися, російська демократія закінчується на українському питанні. І не лише на українському. Російські імперські кола починають ДНР-ити колишні радянські республіки. Створені Росією гарячі точки з'являються у Молдові та Грузії, Придністров'я, Абхазія та Південна Осетія. Технологія створення гарячих точок банальна, так зване дзеркало. Мовляв, вам, колишнім республікам Радянського Союзу, можна було проголошувати незалежність. То чому не можна вашим частинам? Тодішній віце-президент РФ Олександр Рудской навіть не збирався приховувати російського сліду у подіях на Кавказі. Він особисто дав наказ військового втручання у події в Грузії. Я говорю, поймите правильно, до тих пор, поки негодяї не отримують по рожі, они понимать не будут. Не будут понимать и будут изображать из себя величие и вседозволенность. Я говорю, просто надо на все это хамство и наглость ответить соответствующим образом. Надо дать основательно по харе, а потом пригласить подписать договор о прекращении вот этого всего. Екс-віце-президент РФ Олександр Рудской наполовину українець. При цьому він запеклий російський шовініст. Когда возникают национальные темы, я всегда говорю, а кто я, если у меня мама украинка, а отец русский. Поэтому какая разница? Росія всіляко підтримувала так званих ополченців Абхазії та Осетії зброєю, військовими, врешті регулярними підрозділами своєї армії. На боці Грузії у тій війні воювали українці, представники створеної напередодні організації УНАУНСО. Ми були студентами, і студенти – це саме такий період, коли ти намагаєшся знайти себе, намагаєшся десь бути здатним на вчинок. Так як я був студентом історичного факультету, зрозуміло, що і друзі мої були в більшості ті, хто цікавились історією, а історія України тоді відкривалася. І ми бачили, що боротьба за Україну йде, і вона йшла не тільки там на нашій землі, але от в той час, 93-й рік, ми розуміли, що Грузія була так само лінія фронту. І ми там, хлопці з УНСО, знали, що як буде війна на Кавказі, якщо Росія переможе, буде війна в Україні.
Це Ігор Мазур на псевдо-Тополя, ветеран російсько-української війни. Молодим хлопцем брав участь у війні російсько-грузинській у Абхазії. Там ми знали однозначно, що з того боку москалі, тому що вже на той час ми знали, що російський флот обстрілює Сухумі. Наш товариш, ми вже знали Гію Гангадзе, який був журналістом і українським, і грузинським, і знали, що він був тоді поранений в тих боях. І ясно, що ми розуміли, що там лінія фронту за Україну, тому що імперія буде йти далі. Якщо б вони тоді вирішили всі питання з Грузією, вони б далі пішли на Україну. Сценарій, подібний до Абхазького і Осетинського, Росія тоді намагалася провернути і в Україні, в Криму. У квітні 92-го парламент РФ висловлює територіальні претензії на півострів. Верховный Совет России постановил и отменить хрущевские волюнтаристские решения о передаче Крыма. До Криму прибуває уже згадуваний віце-президент РФ Олександр Рудской. Заявляє, Крим російський. У травні Верховна Рада Кримської автономії проголошує незалежність півострова і референдум на підтримку такого кроку. Усе це на фоні українсько-російського конфлікту за Чорноморський флот. Ще у 1991-му Україна оголосила, що уся армія на її території стає українською, включно з Чорноморським флотом. Росія спочатку не заперечує, проте на початку 90-го різко змінює риторику. Російський Чорноморський флот був, є і буде. 5 квітня 92-го президент України Леонід Кравчук підписує указ про підпорядкування Чорноморського флоту Україні. За два дні російський керманич Єльцин видає свій указ про російський ЧФ. Згодом обоє відкликають свої рішення і домовляються ділити флот. Історія не знає умовного способу. Що було би, якби українська влада тоді діяла рішучіше та агресивніше, можна тільки здогадуватись. У реальності ту першу російсько-українську війну за флот ми програли. Але були й переможні сторінки. У липні 92-го на одному з суден Чорноморського флоту вперше замайорів український прапор. Капітан сторожового корабля СКР-112 Сергій Настенко підняв синьо-жовте знамено і дав команду вийти з Криму та попрямувати до Одеси. Командування ЧАЕВ кинуло навздогін кілька кораблів і авіацію, скомандувавши повернути судно-утікач за будь-яку ціну. Де-факто російські кораблі відкрили по українському вогонь і спробували його протаранити. Я визвав БТРи морської піхоти в Севастополь. Вони навіть прийшли і в Євпаторію, і в Сімферополь, там, морська піхота. Вони оборонили повністю базу до Нузлав. Тобто я все зробив по-зрослому. Однак СКР-112 за підтримки української авіації та прикордонних катерів таки зумів прорватися до Одеси. До інших фронтів гібридної війни Росія підключила інформаційний. З екранів телевізора лунають міфи про те, що Крим, мовляв, завжди був російським, а Україні передавався якось не так, п'яним Хрущовим. Крим передавався із РСФСР Українська ССР по капризу. Да, і після передачі Криму Севастополь не становився українським містом, у нього був статус союзного підчинення. А російський журналіст Леонід Парфьонов збрехав двічі. Рішення про передачу Криму керівництво СРСР ухвалювало колегіально і в основному з економічних міркувань. Севастополь так само був переданий Україні і був містом республіканського підпорядкування, тобто керувався не з Москви, а з Києва. В Севастополі ніхто не хоче і не намерен ні з ким воювати. Однако люди больше не собираются терпеть бесцеремонности и грубости украинских ультранационалистических организаций, лозунг которых сейчас звучит так: «Севастополь будет украинским или безлюдным». Кримська криза розтягнеться на багато років. Тоді, у 92-му, опозиціонер В'ячеслав Чорновіл закликав вирішити її у простий спосіб – скасувати надану під тиском Москви автономію Криму і перетворити її з територіальної на національну – кримсько-татарського народу. Звісно, допомогли РДК і багатомільйонні ін'єкції ізвні, і преступне попустительство правительства України, некоторі структури которого, в частності міліція і СБУ, прямо і косвенно підтримали в Криму антигосударственні сили. До Чорновола тоді не прислухалися, на жаль.
У 93-му Росія трохи дала Україні спокій, бо там триває власна громадянська війна. Але і у нас нова гаряча точка. Шахтарі Донбасу страйкують і вимагають автономії. А ще 93-й запам'ятався гіперінфляцією. У 1993-му Росія продовжує розхитувати ситуацію в Криму. Наприклад, влаштовує антиукраїнські мітинги в Севастополі. Скільки существує мир, це город Росії. Севастополь не віддадим бандеровському отреб'ю. До речі, зверніть увагу на це відео. На проросійському мітингу в Севастополі виступає Наталія Вітренко, в майбутньому лідер прогресивної соціалістичної партії України. Лише через багато років стане відомо, що її політична діяльність фінансувалася з Росії. На наше щастя, у 1993-му Росії було не до України. Там почалася власна політична криза. Частина парламентарів на чолі з віце-президентом Рудським виступили проти президента Єльцина. Конфлікт завершився розстрілом парламенту. У 93-му між Росією та Україною вперше спалахує так званий газовий конфлікт. На початку року «Газпром» погрожує припинити постачання блакитного палива через великі борги. У відповідь Україна заявляє, у такому разі припинить транзит російського газу до Європи. Росія одразу ж використовувала енергетичний важіль тиску для того, щоб всі переговорні процеси йшли виключно під диктовку Кремля і виключно орієнтовані були на вигоду саме Російської Федерації, а не України. А ще у 93-му починається найбільша в незалежній історії України економічна криза. Українці знайомляться з страшним словом гіперінфляція. За рік вона становить 10 000%. Усі стають мільйонерами, але мільйонерами-жебраками. Зарплати стали задержувати зарплату з 93-го року. На цьому фоні вибухають масові протести. Шахтарі Донбасу раптово вимагають більшої інтеграції з Росією і автономії для регіону. Під тиском протестів влада оголошує на 94-й рік дострокові вибори – парламентські та президентські. А ще у 1993-му в Україні з'явився перший мобільний телефон. Трубка, яку тримав в руках президент Кравчук, коштувала $3000 – ціна однокімнатної квартири. До речі, винахідник мобільного Мартін Купер пишався своїм українським походженням. Його батьки втекли з Київщини у 1917-18 роках, рятуючись від більшовиків. Рік 94-й був насичений різноманітними подіями. В Україні відбулися парламентські та президентські вибори, у результаті яких до влади прийшли проросійські та прорадянські політики. Україна також остаточно відмовилася від ядерної зброї, а Росія розпочала чеченську війну. Починався 1994-й тривожними новинами з Криму. Там відбулися президентські вибори, на яких переміг проросійський кандидат Мєшков. Він планував введення на півострові рубля, військово-політичної угоди з Росією, надання усім мешканцям Криму російського громадянства. Але встиг лише запровадити московський час. А вже через рік був усунутий з посади разом з нею. Парламентські вибори 94-го року в Україні відбувалися за мажоритарною системою. Тобто виборці на територіальних округах обирали собі депутата. Складна процедура призвела до того, що вибори розтяглися надовго. Перший тур відбувся у березні, а останні вакансії заповнили аж через 3 роки. Ви не повірите, але українці захотіли бачити в парламенті нові обличчя. Таких було 80%. Хоча новими їх можна назвати було достатньо умовно. У 94-му стався справжній реванш комуністів та їхніх соратників, соціалістів і селян. Лідер соціалістів Олександр Мороз обирається головою Верховної Ради. Соціалісти Мороза проводять у парламент 94-го року і солодку парочку – Вітренко та Марченко. Їхня головна теза – «Назад в обійми Росії». Наша боротьба. Наше служення Отечеству дуже важливо. Ще не встигли охолонути пристрасті виборів парламентських, як почалися президентські. Вчорашній комуніст Леонід Кравчук на прізвисько «Хитрий лис» раптово перефарбувався у демократа-самостійника. Його головний опонент на виборах – екс-прем'єр-міністр Леонід Кучма, якого ще називають представником так званого «червоного директорату». Раніше він очолював завод «Південмаш». А на які сили ви розраховуєте? На чию підтримку? На здоровий глузд простих людей, які хочуть сьогодні нормально жити.
Утім, в інших своїх виступах Кучма не приховує. Розраховує на підтримку проросійських сил і виступає за так зване відновлення економічних зв'язків з Росією. Один з керівників його кампанії – відомий українофоб Дмитро Табачник. То я і виступаю сьогодні за диктатуру, диктатуру тільки закону. На виборах переміг Леонід Кучма завдяки голосам переважно східних областей. І саме у 94-му Росія починає розігрувати поділ України на схід і захід. У хід ідуть історичні міфи, мовне питання та що завгодно. У тому ж 94-му під тиском міжнародного співтовариства Україна остаточно проголошує свій без'ядерний статус. В Україні було два варіанти ядерного роззброєння. Один варіант пропонувала Росія, він був дуже простий. Всі ядерні боєголовки повинні бути повернуті в Російській Федерації, яка їх виробляла. З іншого боку, Сполучені Штати Америки пропонували інший сценарій ядерного роззброєння. Перше, ядерна зброя не передається Росії, а знищується. До речі, це є рішення українського парламенту. Ще в декларації написано, що ми будемо знищувати ядерну зброю, як власник цієї зброї. Друге, що Сполучені Штати Америки готові бути посередником у переговорах між Україною і Росією, аби Росія не створювала тиск традиційний для неї, не використовувала ці важелі енергетичні. 5 грудня у Будапешті керівники України, Росії, США і Великої Британії підписують меморандум, згідно з яким його учасники за відмову України від ядерної зброї гарантують їй безпеку та недоторканність кордонів. У 2014-му Росія, як учасник Будапештського меморандуму, окупувала частину української території, а інші були глибоко стурбовані. Український уряд, на превеликий жаль, і в першу чергу це вина Міністерства закордонних справ, пішло на підміну юридично зобов'язуючого документу на політично зобов'язуючі документи. Це інша річ. Це, як зараз кажуть США, ми не давали вам гарантій безпеки. Ми підписували документ запевнення у безпеці. А це зовсім інше юридичне навантаження. Восени 94-го українсько-російське протистояння відбувається і на футбольному полі. Вперше після розпаду СРСР в офіційному матчі зустрічаються київське «Динамо» та московський «Спартак». В традиційній формі київляні – білі футболки, сині труси. Вони опиняються в одній групі Ліги чемпіонів. Перший же матч турніру на переповненому полі стадіону «Олімпійський». Після першого тайму команда з Москви попереду 2-0, а «Динамо» не реалізовує пенальті. Але після перерви «Динамівці» зуміли зрівняти рахунок, а на останніх хвилинах вийти вперед 3-2. Вся Україна на вухах від радості. Ну, це просто чудеса. Та перемога виявилася останньою для «Динамо» в турнірі. Проте на 94-й рік припадає дебют юного футбольного таланту Андрія Шевченка. Відмінно «Динамівці» Андрій Шевченко взяв гру на себе і відмінним підступним ударом з лінії штрафного майданчика відкриває рахунок. А ще у 1994-му Росія починає чергову війну, так звану Першу Чеченську. Республіка Ічкерія проголосила незалежність на початку 90-х. Довгий час Росія не наважувалася на агресивні дії, але у 94-му розпочала гібридну війну. Мовляв, у Чечні проти влади президента Джохара Дудаєва виступила місцева опозиція. Майже одразу з'ясувалося, на боці так званої опозиції воюють російські іхтамніти. А коли план спровокувати громадянську війну не вдався, Росія показала своє справжнє обличчя. Її велетенська армія рушила на столицю Ічкерії Грозний. На той момент Чечня була під їхніми танками, під їхньою авіацією, коли бомбилися мирні квартали, в яких деколи жили і багато росіян, тому що Грозний – це місто, ну, як в всіх великих містах, росіян було достатня кількість. Тоді вони просто розуміли, що перемогти чеченців можна шляхом випаленої землі. І вони це робили, вони знищували квартали Грозного,
кидали кулькові бомби, гольчаті бомби, тонкі кидали, які знищували будинки, як от в цих фільмах про Сталінград. Дядінька, дядя! Фінальний штурм Грозного російська армія розпочала в новорічну ніч 95-го. Однак замість перемоги це обернулося фатальною поразкою. Бронеколони росіян застрягли у міських боях, і все угрупування окупантів було знищене. Чечня була таким важким кількамісячним періодом в моєму житті. Ми коли їхали туди, ми самі ще до кінця не розуміли, як там будуть ті бойові дії, бо ми розуміли, що заходить армія, що десь чеченці будуть діяти як партизани, і що нам, як українцям, навіть і партизанами буде важко бути. У нас була якби тема також такої показати підтримку Україною чеченського спротиву. Ця війна, вона не є якась війна мусульман проти православних, а це війна тих, хто під агресією знаходиться, тих, які захотіли свободи проти імперії. Ічкерія повбивала немножко апетити. Но не приостановили. В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией. На непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. У 96-му російські військові підступно вбили президента Ічкерії Джохара Дудаєва, скориставшись його телефонною розмовою з депутатом Держдуми Росії. Російська армія також вдавалася до захоплення заручників серед цивільного населення, а один з генералів погрожував повністю стерти столицю Грозний з лиця землі за допомогою балістичних ракет. Попри це, зазнавши колосальних втрат, Росія змушена була залишити Чечню і у 96-му фактично визнати її незалежність. У 90-ті роки час постійних міжконфесійних конфліктів, інспірованих, знову ж таки, з Росії. Бо РПЦ не зовсім церква, а швидше імперська інституція. Рух за незалежність Української церкви був розколотий, у результаті чого наймасовішою конфесією стало представництво Російської православної церкви в Україні, так звана УПЦМП. 14 липня 1995-го за загадкових обставин помер патріарх Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Його похорон за кілька днів перетворився на велетенське побоїще у столиці України. Похорон його також став в деякій мірі битвою за українську віру, за українську церкву. Те, що влада пішла на, скажімо, на такий цинізм, вони сказали, що несіть його на цвинтар і хороніть. Просто, ну, для них він не був патріархом, вони навіть до нього не відносилися як до священника. Сама похоронна процесія по-своєму, вона виглядала десь як акція протесту. Акція, яка мала за мету довести владі, що не вона все вирішує, що вирішують все ж таки люди. Уся владна верхівка на чолі з президентом Кучмою у той день наче навмисно покинула Київ. У якийсь момент частина похоронної процесії вирішує, патріарх має бути похований у Софії Київській. Однак спецпідрозділ міліції «Беркут» кидається на вірних з палками. На вулиці вийшли тоді десятки тисяч. Влада кинула проти нас «Беркут». Якраз тут недалеко, поруч перекрили дорогу до Святої Софії. І тоді першими в бій пішли священники, до речі. Священники, які пробивали ряди «Беркута», за ними пішли УНСО, зрозуміло. І справді ця кришка гробу стала в деякій мірі як таран. У нас не було ніяких палок з собою, нічого. А в них були і дубці, в них були і ті самі балони з газом. Але ми змогли тим, що ми не відступали. Те, що ця акція не була, скажімо, що нас побили і ми розбіглись, ми не розбіглись, тому ми дійшли до Софії. І коли побачили, що ломитися через стіни Софії ми не могли, це ж все ж таки не штурм Софії, це похорон.
тіло ми не могли ж перекидати через стіну. Тоді було зроблено єдине вірне рішення. Влада хотіла, щоб ми розвернулися і все ж таки пішли на цвинтар. От, а ми вирішили, що під стінами Софії також це свята земля. Там так само були і битви, і була, молилися люди, приходили під стінами. І там з'явилася могила, яка і зараз є таким певним знаком, що собою являла Україна в середині 90-х. Жовтня 1995-го. Донецьк, стадіон «Шахтар». Під час матчу Чемпіонату України з футболу лунає вибух. Серед загиблих президент ФК «Шахтар», кримінальний авторитет та так званий хазяїн Донецька Хать Брагін на прізвисько Алік Грек. Після смерті Брагіна новим хазяїном Донецька стає Рінат Ахметов. На цих архівних кадрах майбутній олігарх ще зовсім молодий у свиті убитого кримінального авторитета. Кримінальні розбірки 90-х – тема окремої програми. Ті, хто пережив ті часи, добре пам'ятають. Звертатися по захист до правоохоронців не мало сенсу. Реальна влада була у озброєних братків. Рік 96-й ознаменувався ще одним гучним вбивством – підприємця та політика з Донецька Євгена Щербаня. Травень 1996-го. Прем'єр-міністром України призначено Павла Лазаренка, родом з Дніпропетровщини. Аналітики кажуть про утворення нового клану. Ми повністю підтримуємо прихід Лазаренка до власті. 3 листопада 96-го. Аеропорт Донецька. Зі святкування ювілею Кобзона у Москві повернувся бізнесмен та політик Євген Щербань. Біля трапу літака його чекав сюрприз. Професійні кілери пробралися на литовище під виглядом працівників і відкрили вогонь. Щербаня, його дружину і ще двох людей вбито. Через багато років Генеральна прокуратура України звинуватить саме Павла Лазаренка у замовленні вбивства Щербаня. Виною всьому начебто став російський газ. Між тим, у 96-му на українському економічному та політичному небосхилі з'являється ще одна зірка – молода і ефектна бізнесвумен Юлія Тимошенко. Вона очолює енергетичну компанію ЄСУ, яка стає фактично монополістом з постачання в Україну російського газу. Ці відносини встановлювалися між нашою організацією РАО «Газпром» дуже довго. Щоправда, згодом виявилося, що успіхи ЄСУ на ринку були багато в чому пов'язані з тим, що її інтереси лобіював прем'єр-міністр Лазаренко. І не безкоштовно. Кіпрський офшор Тимошенків Сомалі Лімітед перераховував на рахунки Лазаренка десятки мільйонів доларів. Пропало все. Павло Лазаренко як прем'єр-міністр вибудовує велетенську корупційну піраміду. Майже кожен бізнес країни сплачує йому на офшорні рахунки до 50% прибутку за сприяння. Згодом Transparency International назве Лазаренка серед 10 найбільш корумпованих правителів світу. Але були в 96-му і здобутки. Верховна Рада України нарешті ухвалила основний закон – Конституцію. Це величезне свято! У 96-му в Україні з'являється власна валюта – гривня. Перші купюри друкувалися ще на початку 90-х у Канаді, бо власного монетного двору в Україні тоді не було. Після гіперінфляційних купонокарбованців кожна гривня на вагу золота. $1 можна придбати за гривню 80. Батьком національної валюти вважають Віктора Ющенка, головного банкіра країни. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. У 1997-му в Києві на станції метро Лук'янівська відкрили перший «Макдональдс». За яскравою, але не надто корисною їжею вилаштувалися велетенські черги. Ще, мабуть, радянська звичка. А ще цього ж року Україна добровільно погодилася утримувати на своїй території чужинське військо. У 1997-му Росія таки дотисла Україну в питаннях поділу Чорноморського флоту. Лише 18% кораблів передаються Україні, решту забирає Росія. Нам дістається металобрухт. Зокрема, один несправний підводний човен – «Запоріжжя». «Запоріжжя» вийшов в море з метою перевірки усунення недоліків. Крім того, російський флот нікуди не збирається із Севастополя. Судна ЧАЕС займають усі центральні бухти. Українські кораблі змушені тулитися на околицях. Все це у великих угодах між Україною та РФ. Слишком гарячою головою.
обе стороны границ пытаются использовать в качестве яблока раздора и Севастополь. Вступил в силу широкомасштабный договор между двумя странами. Есть соглашение по Черноморскому флоту. У 97-му Україна та Росія підписують договір про дружбу та про Чорноморський флот. Відповідно до угод, російські війська залишаються на українській території до 2017 року. Такий собі легалізований троянський кінь. Договір про флот від України підписує прем'єр-міністр Павло Лазаренко. Утім, уже невдовзі Кучма звільняє його з посади. Офіційно за станом здоров'я. Лазаренко не ангел, на жаль. Щойно одужавши, Лазаренко оголошує – переходить в опозицію. Саме вчасно, у 98-му – чергові парламентські вибори. У 98-му в Україні чергові парламентські вибори. Вперше за змішаною пропорційно-мажоритарною системою. Майже кожен четвертий голос відходить знову ожилим комуністам. Чимало отримують соціалісти і селяни. За рахунок шалених капіталовкладень в окремі регіони подолали 4-відсотковий бар'єр спеціально створені проекти СДПУО Віктора Медведчука і громада Павла Лазаренка. Шаленій рекламній кампанії партії «Зелених» повірили 5%. Стільки ж отримала і партія влади – народно-демократична. З реального ж демократичного табору довіру громадян зберіг лише народний рух В'ячеслава Чорновола. Він посів на тих виборах друге місце – приблизно 10% голосів. Чи маємо ми вже сьогодні ту вільну, по-справжньому вільну Україну, якої хотів Тарас Григорович Шевченко? Ще, на жаль, ще ні. Базова область, яка підтримала соціал-демократів, об'єднаних з Віктором Медведчуком – Закарпатська. Проте чимало голосів СДПУО отримує серед патріотично налаштованих виборців на Галичині. В середині 90-х років я дуже добре пам'ятаю ту ситуацію, коли штаб Медведчука дуже активно поширював, коли він відвідував там західноукраїнські області, він активно поширював тезу, що його батько був причетний до ОУН. Це потім він став відверто проросійським таким політиком. Ми ще дивувалися, потім виявилося дійсно. Правда, він не був суджений за ОУН, його батько був суджений як німецький колаборант, він працював в німецькій управі. На 98-й припадає пік кримінальних розборок. У березні неподалік Донецька скоєно замах на Євгена Кушніра, лідера так званої банди Кушніра. Представників цього злочинного угрупування підозрювали у виконанні цілої серії замовних вбивств, зокрема донецького бізнесмена Євгена Щербаня. Важке поранення лідера банди, утім, не зупинило. У квітні – нова жертва. Відомий фінансист Вадим Гетьман. Сам Кушнір загадково гине у СІЗО. Один за одним зникають свідки. А ще у 98-му раптово розпочалася нова економічна криза. Прийшла вона, звісно, з Росії. Велетенська сусідка вчергове вставала з колін і впала. Там оголосили дефолт. У 98-му до мінімуму впали ціни на нафту. І Росія відмовилася виплачувати борги. Фінансова система РФ впала у кому. Це боляче вдарило і по українських грошах. Гривня втратила у ціні до долара більше як удвічі. Росія ж продовжує висувати територіальні претензії до України. Ви в історії мені знайдіть, я історик, знайдіть мені хоч одну строчку, що існувало государство Україна, де і коли? Де? З 17 по 22-й. Демократична Україна з Петлюра і з Махно. І потім ми всіх вичистили з Києва. Тому що Київ – це начало Росії. Київ. Тому ніколи в історії не було українського государства. Ніколи. У липні 98-го на російському владному Олімпі з'являється новий персонаж. Федеральну службу безпеки очолює нікому невідомий Владимир Путін. Іміджмейкери одразу намагаються зробити з нього великого розвідника. Однак це дуже далеке від істини. У час своєї роботи в КДБ у 80-х Путін був звичайним кабінетним щуром у дружній НДР. Ви тільки подивіться на ці фото з архіву Штазі. Так називалося німецьке КДБ. До слова, в часи роботи у КДБ у Путіна було дуже відповідне псевдо – Моль. А ще раніше, під час навчання, було і того гірше. Його там називали окурок. Тож не дивно, що Путін згадувати про це не хоче.
Сейчас для меня пользоваться псевдонимом – это просто нелепо. Я никакого ника я бы, конечно, себе выбирать не стал. Я просто под своим собственным именем. Кстати говоря, на мой взгляд, это нормально было бы для всех. А чего прятаться за какими-то псевдонимами? Тоді ж, у липні 98-го 120 країн світу приєднуються до так званого Римського статуту. На його основі у Гаазі невдовзі запрацює Міжнародний кримінальний суд. Місце, де у недалекому майбутньому, можливо, вдасться побачити Путіна. ...1999 в Україні рік президентських виборів. Боротьба нагадує роман Агати Крісті «10 негритят». Першою слабкою ланкою став Павло Лазаренко. У лютому Верховна Рада дала згоду на притягнення екс-прем'єра до кримінальної відповідальності. Головний громадівець зник з радарів, а за кілька днів з'явився в аеропорту Нью-Йорка з панамським паспортом в руках. Замість запрошеного політичного притулку Лазаренко отримав від влади США наручники і цілий букет звинувачень. Основне – відмивання сотень мільйонів, отриманих злочинним шляхом. В'ячеслав Чорновіл від участі у виборах фактично відмовлявся. Проте це не врятувало його від цькування у пресі та розколу народного руху. Чорновіла само особисто, якби не то, що прислідують, а роблять спробу вивести його з гри, прибрати його від політичної сили, такої як народний рух. Виступає проти нього Лавринович, його заступник. Рік 1999 – березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається. І коли 23 березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали, Славко, як справи в Русі, він сказав, уже все позаду, рух я зібрав докупи. І це було для них страшно. За два дні, 25 березня, повертаючись з однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КАМАЗом, що перегородив дорогу. Рано вранці 26 березня 1999 року ось тут, на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове ДТП. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про не випадкове ДТП. МВС одразу почало розвивати справу так, щоб звинуватити у ДТП водія Чорновола – Павлова, який також загинув. Соратник Чорновола по руху, колишній слідчий МВС Микола Степаненко, розпочав власне розслідування і одразу натрапив на кілька нестиковок з офіційною версією. Перше – маршрут руху, який обраний той маршрут, по якому їхав водій КАМАЗу, він не зовсім вдалий, тому що він більший. Треба об'їжджати Бориспіль і треба їхати через увесь Київ вантажною машиною. Далі. Оце місце події. Пропустити такий поворот, особливо зверніть увагу на другу фотографію, от відвод асфальту, отакі знаки, пропустити не так-то просто.
Насторожив близьких покійного ще один момент – інформація про те, що за Чорноволом стежили і під час його останньої поїздки в Кіровоград, і раніше. Я бачив кадри, які потрапили випадково з репортажу про одну прес-конференцію в січні 99-го року в Уніані, де оператор знімає, як Чорновіл іде до Уніану, а за ним стоять дивні в цивільному, які специфічно говорять собі щось в рукав. У нас такої охорони не було. У Чорновола не було, бо потреби він ніколи не бачив і взагалі не любив власну охорону. Дивувало те, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки. Чому не співпадають свідчення у пасажирів і водія КАМАЗу. Чому водій КАМАЗу і його керівник були на гачку в МВС. Чому люди з навколишніх сіл повідомляли про підозрілі КАМАЗи. І чому врешті цих всіх чому вперто не помічало слідство. Згодом з'ясовується ще один прихований момент – лютневе зізнання громадянина Росії, колишнього працівника ФСБ В'ячеслава Бабенка. Трохи більше як за місяць до загибелі Чорновола останній прийшов у головний офіс СБУ і заявив, що на замовлення своїх російських спонсорів готував вбивство Чорновола. Бабенка допитали і відпустили. Про матеріали на якийсь час забули. У 2005 році ми вже знали про матеріали ці, почали вимагати, щоб їх вернули. Десь там в кримінальній справі є якась довідка, що ці матеріали були знищені. Виправдовуючи свою бездіяльність, працівники МВС та СБУ почали заявляти, мовляв, не сприйняли заяви Бабенка всерйоз, бо той справляв враження божевільного. Натомість на Миколу Степаненка такого враження той не справив. Знав дуже багато подробиць. Справа загибелі Чорновола багато разів то закривалася, то поновлювалася. Однак жодних результатів нема досі. Хоча усі його соратники впевнені. Йдеться про політичне вбивство. Леонід Кучма балотується на другий термін. Але його риторика кардинально змінюється. З проросійського політика він перетворюється на патріота. Можливо, Кучма вже почав писати свою книжку «Україна, не Росія». Секрет такого перевтілення простий. Кучма планує вийти до другого туру виборів з лідером комуністів Петром Симоненком і перемогти його, апелюючи до загрози державності. Надією у майбутнє. Врешті так і сталося. Леонід Кучма вдруге став президентом України. На виконання своїх передвиборчих обіцянок Леонід Кучма пропонує створити прозахідний уряд на чолі з Віктором Ющенком, віце-прем'єр Юлія Тимошенко. За короткий час уряду вдалося стабілізувати економіку, але європейський курс протривав недовго. У Росії, між тим, президент Єльцин фізично вже не здатен керувати країною через зловживання алкоголем. Політичні та фінансові еліти розробляють операцію «Наступник». На цю роль обирають агента МОЛ – сіренького Владимира Путіна. Але щоб він сподобався росіянам, йому створюють образ мачо. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене звіните, в туалеті поймаємо. Ми і в сортирі їх замочимо, в кінці кінців. Все, вопрос закрито окончательно. Щоб відповідати цій ролі, Путін вирішує розпочати з невеликої переможної війни проти Чечні. Щоб якось її обґрунтувати, потрібен привід. Його знайшли. ФСБ влаштувало цілу серію терактів, підривів будинків у різних містах Росії. Єльцин, між тим, відрікається від влади, передаючи її Путіну. Сьогодні, в останній день уходящого віка, я ухожу. А ще наприкінці 99-го відбулася найвідоміша українсько-російська футбольна битва. Росія пішла війною на Україну в межах відбіркового циклу до Чемпіонату Європи з футболу. Перший матч відбувся у Києві в 98-му.
Милиция подготовилась, ОМОН, да, действительно, столкнуться не дают. Хотя мы, в принципе, вот большей частью, две трети примерно, по НАТО приехали ради этого. Потому что неприятно. Мы идем, они нам вот это показывают, и вот москалі. Ну, не давайте всіх. На початку матчу звучать гімни країн. Щойно лунають перші акорди «Ще не вмерла Україна», як... Російські фанати знову опустили свої великодержавні задниці. А на полі українські футболісти були значно сильнішими. Загальний рахунок, всього лише 3-2 на користь України, не надто відповідає тому, що відбувалося на полі. Матч-відповідь у Москві через рік був вирішальним. Росіянам потрібна була лише перемога. Україну влаштовувала навіть нічия. Напередодні матчу у Росії антиукраїнська істерія. Газета з промовистою назвою «Совєтський спорт» виходить з гучним заголовком «Бей, хахлов, спасай Росію». «Бей, хахлов, спасай Росію». Це, виявляється, був такий жарт, бо в одного з росіян – прізвище Хахлов. Росіяни були впевнені у перевазі своєї збірної, але матч минав у непоступливій боротьбі. На 75-й хвилині росіянин Карпін зі штрафного забив гол. Б'є Валерій Карпін, удар. Гол! Гол! Валерій Карпін відкриває счет. Встає правительственна трибуна, встає наш прем'єр-міністр Володимир Путін. Але Путін встав з колін ненадовго. Через 12 хвилин штрафний вже пробивають українці. До м'яча підходить Андрій Шевченко. Філімонов! О, Боже мой! Нічия 1-1 вибила Росію з розіграшу, а Україна пройшла далі. Нове тисячоліття Україна зустрічала зі стриманим оптимізмом. Здавалося, економічні негаразди у минулому, а Росія нарешті дала нам спокій. Але вже наступний 2000 рік приніс нам нові випробування. Гасло «Слава Україні» досі не дає спокою за поребриком. Його називають там то нацистським, то колаборантським. Як і коли воно насправді з'явилося, тема окремої програми. А поки зауважимо. Ось тут, на Михайлівській площі, у червні 2000 року, його виголосив президент США Білл Клінтон. Слава Україні! Основною метою візиту Клінтона у Київ було остаточне закриття Чорнобильської АЕС. За це Сполучені Штати Америки пообіцяли додаткові мільйони доларів. У 95-му році мене було призначено головою державної делегації на переговорах із Великою Сімкою щодо закриття Чорнобильської атомної станції, попри те, що вона могла ще працювати довгий час. Ці переговори були унікальними, коли одна країна із сімома найбільш розвинутими країнами світу вела переговорний процес. Але саме головне, що наслідком переговорного процесу стало підписання іншого меморандуму, який називається меморандум щодо закриття Чорнобильської атомної станції до 2000 року. І в цьому меморандумі є план співпраці України із Заходом, який дозволяє Україні до сьогоднішнього дня отримувати величезну фінансову підтримку. Умовляння плюс гроші подіяли. У грудні Чорнобильську АЕС остаточно зупинили. Прошу генерального директора ЧАЕС доповісти про готовність остаточної зупинки третього енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Попри це, у світі все ще ставляться до України як до мавпи з гранатою. І така думка має право на існування. Деградація армії триває. У квітні, під час випробування ракети «Точка-У», вона раптово змінює траєкторію і влучає в житловий будинок у Броварах. Троє людей загинули. Міністерство оборони на чолі з міністром Кузьмуком кілька днів заперечували очевидне. Яке до мене запитання? Нема. У Росії дострокові президентські вибори. Переможцем прогнозовано стає наступник Єльцина – Владимир Путін. Понад 50% голосів у першому турі. Мені говорили, ми вам віримо. Ми надіємося на вас.
Ви нас тільки не обманіть. Напередодні армія РФ здійснила переможну ходу територією Чечні, змітаючи все на своєму шляху. Столицю Ічкерії Грозний було практично знищено артобстрілами та бомбардуваннями. Виявляється, утім, що російська армія не така вже й непереможна. Під час навчань стається аварія на атомному підводному човні «Курськ». Моряки гинуть, а Путін усміхається. Вона утонула. Ранок 17 вересня 2000-го. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. 16 вересня 2000-го, приблизно о 22 годині 20 хвилин, Георгій Гонгадзе вийшов з ось цього будинку на бульварі Лесі Українки від своєї колеги Олени Притули. Поспішав додому, бо дружина забула ключі. За звичкою хотів зловити автомобіль. З цього моменту його ніхто не бачив. За кілька днів журналістська спільнота починає акцію «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе». Серйозності ситуації додає те, що за кілька місяців до зникнення Георгій Гонгадзе помітив за собою стеження. Працівники міліції, не криючись, розпитували про нього у колег, споглядали за офісом «Української правди» і домом, навіть порпалися у смітті. З цього приводу Гонгадзе звернувся з листом до генерального прокурора. Відтоді стеження зникло. А потім зник і сам Гонгадзе. 21 вересня заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига висловив три версії слідства – нещасний випадок, побутовий злочин і самовільне зникнення журналіста. Останню версію розробляють чомусь найактивніше. Через місяць після зникнення Георгія голова Служби безпеки Леонід Деркач публічно заявляє, що Гонгадзе живий. Мовляв, ще 17 вересня його бачили в столичному клубі у Еріка. 2 листопада у лісі біля містечка Тараща було знайдене обезголовлене тіло. Міліція одразу заявляє, труп пролежав у землі 3 роки. Однак колегам журналіста, які виїхали у Таращу і поспілкувалися з судмедекспертом, вдається дізнатися про інше. У ямі були прикраси, які належали Георгію, у правій руці знайшли осколки, а Георгій був свого часу поранений саме в праву руку. Врешті у шлунку покійного були кісточки кавуна і капуста. Саме те, що напередодні їв Гонгадзе. Далі ще одна дивовижа. Тіло зникає із моргу у Таращі. І аж за деякий час з'ясовується, що воно ось тут, в головному бюро судово-медичної експертизи. Влада продовжує нахабно брехати. Таращанське тіло не Георгій Гонгадзе. 28 листопада 2000-го. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови СБУ Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе. Значить, ну, пишу, не пишу зараз, але якось українську справу, є визнання щодо цього. Ну, хто я фінансує, то що? Ну, мене вже запросили. А воно, що ж, я кажу, назвав, це зголови, так треба, щоб чеченці вкрали, я вивезли для чечені. І ви попрацювали. Я вам скажу, це такі ліки, як і так, про те, що ми розсортували. До цього часу немає. Не розпрацюю, я нічого. Леоніду Кучмі знадобилося аж 3 дні, щоб хоч якось відреагувати. 1 грудня він робить телезвернення, в якому натякає. Записи – результат роботи іноземних спецслужб. Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволив собі окремий український політик, але сценарій, схоже, написаний не ним. Мені ні в чому виправдовуватися.
Записи в кабінеті президента протягом тривалого часу начебто робив працівник його охорони майор Микола Мельниченко, якому напередодні їх оприлюднення Олександр Мороз допоміг виїхати за кордон. Народні депутати записують з Мельниченком інтерв'ю у Чехії. В аеропорту Бориспіль після цього їх обшукують, намагаючись відібрати запис. Марно. Який саме пристрій використовувався для зняття інформації? Саме елементарний, який можна було, це цифровий диктофон. Де саме і в який спосіб встановлювався цей пристрій? Цифровий диктофон знаходився в кабінеті президента України безпосередньо під диваном. У фігурантів Гонгадзе Гейт шок. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у Верховній Раді навіть не спростовує, що на плівках Мельниченко його голос. По фактам передачі касети повинна бути проведена експертиза і зроблені висновки, чий то голос на цій касеті. Генеральний прокурор Михайло Потебенко відмовляється визнавати записи доказом. Поки мені не представлять людину, якою повинен допросити і впевнитися в достовірності, перепровірить. Минуточку. В інтернеті з'являються все нові і нові записи. Касетний скандал набирає обертів. Першими свої голоси на так званих плівках Мельниченка впізнають Олександр Турчинов та Тарас Чорновіл. 19 грудня 2000-го. Київ. Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми». Були, можливо, зацікавлені в тому і Росія, в цьому послабленні Кучми, можливо, в якихось цих от ситуації нестабільності в Україні. Але все ж таки злочин був, журналіст був вбитий, двоє маленьких дівчаток стали сиротами. І те, що до цього часу це не розслідувано, це ще раз підтверджує, що в цьому були замішані вищі особи держави. У 2001-му протести проти президента Кучми спалахнули з новою силою. Їхній пік припав на 9 березня – день народження Тараса Шевченка. У цей день активісти УНА ОНСО та інших організацій хотіли перешкодити Кучмі покласти квіти до пам'ятника Кобзарю. 9 березня 2001-го. Сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій. Арешти по всьому Києву. Затримано близько 300 осіб. Проти нас була кинута система насильства. Те, що там були і побиті, і були тортури, поки ми були в райвідділі, поки нас ще не переводили в СІЗО. Ну, а як же, само собою, і спати не давали вночі, там і допити ці постійні. Вимагали, щоб ми зізналися, дали покази на тих самих Чемериса, Луценка, Степана Хмару, Євгена Жовтяка. Тоді через кілька тижнів було зроблено з їхнього боку, раз ви не хочете бути рядовими учасниками акції, то тоді кілька керівників УНА ОНСО стали організаторами тих подій, ну, по кримінальній справі, а ще десяток хлопців зробили активними учасниками. Всім їм пред'явлено звинувачення в організації масових заворушень. Десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція «Україна без Кучми» згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову СБУ Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади і прем'єр-міністра Віктора Ющенка. Вперше за ґратами опиняється екс-віце-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. У СІЗО вона провела 43 дні і стала іконою опозиції. Юлії Володимирівні інкримінували дачу хабаря Лазаренку, контрабанду газу та несплату податків. Тимошенко заявила про політичні переслідування. Відмовилася свідчити не лише в українській генпрокуратурі, але й перед представниками американської юстиції. Спеціально прибули ми зі США прокурором Мартою Берш і спецагентом ФБР Брайаном Ерлом. Стосунки Павла Лазаренка з Юлією Тимошенко були дуже схожі на стосунки між ним та іншими бізнесменами в Україні. І він використовував владу для того, щоб змушувати Юлію Тимошенко та інших платити йому гроші і при цьому гарантував успіх їхньому бізнесу.
Західні лідери практично припиняють спілкування з Леонідом Кучмою. Натомість все частіше напрошується в гості новий президент РФ Владимир Путін. Особливо полюбляє відвідувати Крим. Ось Кучма і Путін в дитячому таборі «Артек» на репетиції дитячого танцювального ансамблю. Український президент підтанцьовує, а російський ласо дивиться. Про його дивну любов до дітей тоді ще було мало відомо. А ще влітку 2001-го Україну з візитом відвідав Папа Римський Іван Павло ІІ, мирське ім'я Кароль Войтила. Молитви монахів православних у Києві за те, щоб літак не долетів з папою. Я був цілковито приголомшений цією офіційною молитвою монашого чину за те, щоб папа не долетів. І я собі подумав, як він відгукнеться на це явище? Яка буде його відповідь? І ви знаєте, я був цілковито приголомшеним тим, що не було жодної відповіді. Бо папа їхав до Києва не для того, щоб воювати у Києві з Москвою. Таким чином пережита історія стає шляхом до свободи. У 2002-му Євросоюз вводить спільну валюту – євро. На неї переходять одразу 17 країн ЄС. А ще цього року українець Пономарьов стає чемпіоном світу з шахів, а астероїд МН проходить на небезпечній віддалі від Землі, мало не спровокувавши маленький кінець світу. Минулося. У 2002 році в Україні відбуваються парламентські вибори. Владна партія зі смішним скороченням «За їду» отримує ганебний результат – трохи більше 10% голосів. Перемагає блок Віктора Ющенка «Наша Україна» – кожен четвертий голос. Але цю перемогу у нього просто вкрали. Депутатів перекуповують, врешті під тиском з Банкової формується більшість. У листопаді вона обирає прем'єр-міністром України, двічі судимого – Віктора Януковича, представника так званого «Донецького клану». Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж? Головою Верховної Ради стає Володимир Литвин. А одіозний Віктор Медведчук очолює адміністрацію президента Кучми. У Медведчука є свої собственні убіждення. Я вважаю, що він український націоналіст. В інтернеті з'являються все нові й нові плівки Миколи Мельниченка. Ходять чутки, що майор ними підторговує. Утім, останній оприлюднений запис перевершує все інше. Голос, схожий на голос президента Кучми, обговорює з підлеглими постачання систем ППО «Кольчуга» в Ірак в обхід міжнародних санкцій. Згодом з'ясується, ніяких українських «Кольчуг» в Іраку не було. Але тоді Захід все більше віддалявся від України. Натомість свої братні обійми пропонувала Росія. Спільний економічний простір, митний союз, консорціум труба – це про газову трубу. І так далі, і таке інше. Економічні пряники пропонувалися в обмін на політичні поступки. «27 липня 2002-го. Аеродром з Книлів під Львовом. Під час святкувань стається наймасштабніша катастрофа в історії авіашоу. Літак Су падає у натовп і вибухає. Загинуло 77 осіб. Серед них 28 дітей. «2002-й був насиченим на втрати. Чергова аварія на шахті «Засядька» у Донецьку забрала життя 20 гірників. Помер легендарний український тренер Валерій Лобановський.
не стало видатного вченого мовознавця та інтелектуала Юрія Шевельова. Ліквідація українізації почалася 1933 року. Проте у новий 2003 рік країна все одно входила з надіями на краще. Принаймні, звеселив президент Кучма у новорічному ролику з онуком та собакою. Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька, і як дідусь. Але насправді у 2003-му краще не стало. Росія вже тоді мало не пішла на нас війною, а проросійські сили в Україні лише утвердилися. У січні 2003-го президент РФ Путін визнав українські кордони, включно з Кримом. Того року було підписано відповідний договір. Але ще не встигло на ньому висохнути чорнило, як Москва його одразу ж порушила. І того ж року почала проти України маленьку гібридну війну. Острів Тузла – це маленький клаптик суші у Керченській протоці. Його особливість у тому, що судохідний канал проходить саме в українських територіальних водах – між Керчою і Тузлою. У 2003-му Кремль вирішив це змінити і раптово почав будувати дамбу на Тузлу. Мовляв, це ніякий не острів, а коса. До того ж не українська, а російська. Ще й екології загрожує. Через неї змивається в море уся тамань. Україна відповіла миттєво. На острів прибуло кілька сотень озброєних прикордонників. Погрожували відкрити вогонь на враження. Але марно. Тоді на Тузлу прилетів і президент Леонід Кучма. Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеним. Будівництво дамби припинилося, коли до українського берега залишалося заледве 100 метрів. Росія таки відступила. Що цікаво, у 2003 році Україна задекларувала своє бажання вступити до НАТО. І у тому ж 2003-му Леонід Кучма підписав угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Багато векторність, як відрижка касетного скандалу. Рік 2003, серпень. У київське представництво організації «Репортери без кордонів» надходить лист з приміткою «Відкрити після моєї смерті». У документі на кільканадцять сторінок зізнання екс-міліціонера Ігоря Гончарова, обвинуваченого у створенні організованого злочинного угрупування, так званої «банди перевертнів». Гончаров заявляє, що знає, хто убив Георгія Гонгадзе, а також, що до цього злочину причетне керівництво МВС і держави. Якщо йому вірити, з 97 по 2002 роки міліціонери Зубозу та спецпідрозділу МВС «Сокіл» співпрацювали з київським бандитським угрупуванням і разом убили щонайменше 11 осіб. 1 серпня 2003-го Гончаров помер в СІЗО, а вже за два дні його тіло кремували. Через рік прокуратура встановила, що Гончарова убили. У жовтні 2003-го Генпрокуратура затримала у справі Гонгадзе керівника управління кримінального розшуку МВС Олексія Пукача. Через 4 дні Леонід Кучма з порушенням законодавства своїм указом звільнив з посади генпрокурора Святослава Піскуна. У листопаді апеляційний суд, без зайвої уваги з боку преси, задовольнив клопотання адвокатів, серед яких Ігор Фомін, і змінив Пукачу запобіжний захід. Відповідно до статті 148 КПК України, запобіжний захід застосовується за наявності достатніх підстав вважати, що підозрюваний буде намагатися ухилитися від слідства і суду або від виконання процесуальних рішень. Ось на цих кадрах вбивця Георгія Гонгадзе спокійно залишає залу суду, щоб на довгі 6 років зникнути з поля зору правоохоронних органів. Новий прокурор Геннадій Васильєв повністю змінює склад слідчої групи і заявляє, що розслідування вбивства журналіста потрібно розпочати з нуля. Незадовго до щойно описаних подій сталося ще дещо. У 2003-му майже одночасно з однаковим діагнозом інсульт до лікарень потрапили два міліцейські генерали – сірі кардинали епохи Кучми – Едуард Фере та Юрій Дагаєв. Невдовзі обидвоє померли. Їхня смерть та можлива причетність до справи Гонгадзе так і не були розслідувані.
Грузії в 2003-му – революція троянд. Опозиція не визнає офіційних результатів виборів, називаючи їх сфальшованими, і вимагає відставки президента Шеварднадзе. Цю вимогу підтримують десятки тисяч протестувальників. Шеварднадзе запроваджує надзвичайний стан і кличе на допомогу силовиків. Проте вони відмовляються виконувати його накази. Шеварднадзе йде у відставку. На дострокових виборах перемагає Міхаїл Саакашвілі. Він заявляє про готовність дружити з Росією. Грузія навіть викрадає чеченських ватажків, які потім опиняються в Росії. Але загалом цій дружбі не судилося бути тривалою. Ми бачимо, яким трагічним наслідком привела волна так називаємих цвітних революцій. У Росії Путін продовжує розправу з опозицією та незгодними олігархами. За ґратами опиняється власник нафтового гіганта «Юкос» Михайло Ходорковський. Трохи раніше кримінальні справи порушені щодо інших багатіїв, які, власне, і привели Путіна до влади – Бориса Березовського і Володимира Гусинського. Обидвоє сховалися за кордоном. Проте путінська влада відібрала у них майно і, особливо, засоби масової інформації. Наприклад, телеканал НТВ став власністю «Газпрому». Попри протести журналістів, незалежні ЗМІ у Росії просто зникли. Залишилося тільки знаряддя владної пропаганди. Взяли ребенка, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Один прибивав, двоє держали. Да і Росія – єдинственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радіоактивний пепел. Мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот. Вы можете отойти и не мешать нам работать, пожалуйста. В Україні влада теж намагалася ввести тотальну цензуру, але не вдалося. 2004 рік президентських виборів в Україні. Цього разу справді поворотних в історії. Віктор Ющенко – прозахідний кандидат, його опонент Віктор Янукович – відверто проросійський. Кремль навіть не приховував, на кого робив ставку. Когда летом на рассвете заглянул соседний сад, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Головними технологами кампанії Януковича стають прислані з Росії спеціалісти. Знайомі Віктора Медведчука – Марат Гельман та Гліб Павловський. Вони починають називати Ющенка нацистом, агентом Америки і розповсюджують від його імені фейкові карти з поділом України на 3 сорти. Мета цього – консолідувати виборців Сходу довкола начебто свого кандидата – російськомовного Віктора Януковича. Через рощі шумніє і поля зеленіє вийшов степ Донецькою. Парень молодой. Утім, головна проблема чинного прем'єр-міністра у тому, що він, як слід, не знає ні української, ні російської. А основна його мова – феня, кримінальний жаргон. В цих козлов, які нам постійно мішають жити. У своїй офіційній автобіографії Янукович величає себе професором з помилкою через 2F, допускає ще кілька граматичних помилок. Але найголовніше – стверджує, що він несудимий. Хоча вся країна знає – Янукович двічі сидів. Владна команда починає кампанію з реабілітації свого кандидата. Знаходять навіть тих, з ким професор кримінального світу разом пішов за ґрати. Ми були найшустріші, всім містом заправляли. Перша ходка Януковича – за розбій. Побили чоловіка і відібрали речі. Друга – більш загадкова. Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом з засудженим Бубирем на підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Бубир в це час, а він вже з землянами, вони вже так вже накушались, хорошо, розумієте, як? Почав приставати до дівчинки.
Щоправда, про загадкову дівчину у матеріалах кримінальної справи ні слова. Як і про прізвисько Януковича у кримінальному світі. Скільки ж, Боже мій, що це, не пам'ятаю чи що. Я пам'ятаю, навіть що його кличка Хан. Чим ближче до виборів, тим більше загострюються пристрасті. За кандидатом Ющенком стежать. 5 вересня Ющенка отруїли діоксином. Вміст токсинів його крові у тисячі разів перевищував норму. Обличчя політика було спотворене. Майже одразу замах на Януковича. В Івано-Франківську прем'єр-міністра виводять з ладу звичайним яйцем. Під час обидвох турів голосування спостерігачі фіксують численні фальсифікації. Наприклад, на окремих дільницях рідної для Януковича Донецької області явка виборців перевищує 100%. Екзит-поли демонструють перемогу Віктора Ющенка. Однак Центральна виборча комісія оголошує переможцем Януковича. За Януковича Віктора Федоровича було віддано 15 093 тисячі 691 голос. Або 49,46%. Уже наступного після голосування дня на Майдані Незалежності збираються десятки тисяч українців. Починається помаранчева революція. Майдан Незалежності та Хрещатик стають осердям революції. Звезені потягами прихильники Януковича збираються на вокзалі. Все везде, все американське. І гори оранжевих апельсин. І це на фоні оранжеве небо. Понимаєте, от таке от. Так, це просто, це кошмар. І хочу вам сказати, що ці апельсинки не прості. Ці апельсинки наколоті. Кремль вимагає від президента Кучми рішучих дій. На 7-й день протестів стає відомо. Внутрішні війська у повній боєготовності вирушили на Майдан. Готувалася зачистка, яка могла перерости у кровопролиття. Проте мудрість взяла гору. Штурм не відбувся. Під час помаранчевої революції багато людей розуміли, що Росія є наш ворог. Інтуїтивно, із пам'яті історичної. А оця політична помаранчева верхівка, вона абсолютно цього не сприймала. Вони розповідали про братерські відносини, нормальні відносини з Росією, не забуваючи, що Росія реально вела проти Ющенка кількарічну дуже жорстку пропаганду. І звинувачували його в нацизмі, отак само, як зараз звинувачують. Абсолютно на порожньому місці, ні про що. Де Ющенко із Сумщини, а де взагалі нацизм. Врешті, за допомогою міжнародних посередників, досягнуто компромісу. Верховний суд визнає голосування сфальшованим, призначається додаткове, так званий третій тур виборів, з посиленим контролем. Натомість представники опозиції та влади разом голосують за зміни до Конституції. У президента забирають більшість повноважень, і Україна стає парламентсько-президентською державою. 26 грудня на повторному голосуванні прогнозовано перемагає Віктор Ющенко. Новий 2005 рік сотні тисяч українців зустрічають на Майдані в очікуванні змін. Помаранчева революція викликала у суспільстві ейфорію і завищені очікування від нової влади. Замість того, щоб хоча б якось їм відповідати, вчорашні соратники зійшлися у непримиренній боротьбі. Але принаймні частково часи таки змінилися. 23 січня 2005-го. Інавгураційна промова Віктора Ющенка. Обіцянка – розслідувати справу Гонгадзе. І трохи більше як за місяць, на початку березня, перший результат.
У нас сьогодні є підстави стверджувати, що вбивство Гії Гангадзе розкрито. Утім, скоро стає зрозуміло, що йдеться лише про виконавців і аж ніяк не про замовників. По-людськи я відчуваю сьогодні велике задоволення. З іншого боку, пам'ятаю про те, що це не фініш, а лише серйозне просування. Про Кучму наразі мова не йде. Кучму в Баден-Бадені поки що. Новий старий генеральний прокурор Святослав Піскун публічно оголошує про виклик на допит у справі Гонгадзе екс-міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Проте за кілька годин до допиту генерала міліції знаходять мертвим. Між тим, усе більше питань виникає щодо записів майора Мельниченка. Уже ні для кого не секрет, що вони стали предметом торгів. Я думаю, що якраз в цьому і є провина попередньої влади, що вона була не зацікавлена в тому, щоб повернути записи на Україну легально, а були тільки спроби домовитися про це нелегально. 23 листопада 2005-го. Апеляційний суд Києва. На лаві підсудних троє колишніх співробітників Департаменту зовнішнього спостереження та кримінальної розвідки Міністерства внутрішніх справ. Микола Протасов, Валерій Костенко і Олексій Попович. Вони обвинувачуються у навмисному вбивстві Георгія Гонгадзе. Розгляд справи затягується. На початку 2005-го помаранчева команда розподіляє посади. Секретарем РНБО стає Петро Порошенко. Державний секретаріат Ющенка очолює Олександр Зінченко. А посаду прем'єр-міністра посідає амбітна Юлія Тимошенко. Ющенко, очевидно, одразу сприймав Тимошенко як конкурента собі. Конкурента, здатного до переговорів, до дуже таких гнучких переговорів, в тому числі з ворогами, з політичними опонентами, з Росією, з Заходом, з ким завгодно. Вона була така більш динамічна, ніж він. І крім того, вона почала на себе перебирати значну частину суспільної уваги. Ну і корупція. Він, Ющенко, як бухгалтер, не міг не бачити, як відбувалися там всі ці потоки, як Тимошенко їх переспрямовувала на себе. 5 вересня 2005-го. Держсекретар Зінченко скликає прес-конференцію, на якій звинувачує оточення Ющенка в корупції. Але мені було надзвичайно приємно, що за весь час свого виступу, коли він читав написаний текст, і потім, коли він відповідав, він жодного разу не спромігся подивитися мені в очі. Ті, своєю чергою, звинувачують прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Ющенко звільняє усіх. Помаранчева команда розпадається. І все це разом викликало історію 8 вересня 2005 року, коли він фактично відправив у відставку і тодішнього секретаря РНБО Порошенка, і Тимошенко. У них був там конфлікт між собою, і він, щоб вийти з цього конфлікту, замість того, щоб на якийсь певний час відсторонити їх, він уже сказав, та хай вже всіх розжену. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все. Просто у новорічну ніч 2006-го розпочалася російсько-українська війна. Так звана перша газова. Після багатомісячного тиску і шантажу російський «Газпром» раптово звинуватив Україну у крадіжках і повністю припинив постачання блакитного палива для «Нафтогазу України». Газові конфлікти між Москвою і Києвом траплялися і раніше. У 93-му та 95-му. Але тоді йшлося виключно про гроші. І все вирішувалося дуже тихо і оперативно. Тепер же енергетика стала засобом помсти Кремля за революцію і явний розворот України на Захід. Брутальність російських вимог стала небаченою. «Газпром» збільшив ціну газу вп'ятеро – до 250 доларів за тисячу кубометрів. Хоча сам купував його у Туркменістані за 44. На знак протесту тодішній радник президента Путіна Андрій Іларіонов подав у відставку і заявив про газову війну, зазначивши, що Кремль застосував проти України енергетичну зброю. Інтенсивні перемови завершилися парадоксальним компромісом. Росія продавала газ за 250 доларів, а Україна його купувала за 95 через посередника – компанію «Росукренерго». Там начебто змішували дороге російське паливо з дешевим туркменським –
тому ціни на вході і виході різнилися, а обидві країни заявили про свою перемогу. Саму компанію пов'язували з українським олігархом Дмитром Фіртишем, російським кримінальним авторитетом Семеном Могилевичем та путінським альтер-его Дмитром Медведєвим. Коли тоді йшла поступка з боку «Газпрому» під час схеми «Росукренерго», даючи там зелене світло туркменському газу на українському ринку, то «Газпром» на цьому заробляв. Не менш дивовижний кульбіт відбувся і в українській владі. З 1 січня в Україні діяла політреформа, за якою президент позбувався значних повноважень на користь прем'єра і ради. Тому парламентські вибори стали не менш важливими за президентські. Ці перегони у березні 2006-го виграли регіонали, взявши більше 30% голосів. Але об'єднання помаранчевих сил нашої України, блоку Тимошенка і соціалістів Мороза, давало їм більше 40% за умови створення коаліції. Багатомісячні післявиборчі торги у Раді в 2006-му увійшли в історію під назвою «Коаліціади». Помаранчеві настільки захопилися торгівлею посадами, що профукали усе. І до влади знову проліз Віктор Янукович. Янукович став прем'єр-міністром в 2006 році в результаті того, що фактично йому вдалося перекупити одного з діячів помаранчевого табору тодішнього, так званого помаранчевого чи напівпомаранчевого, Олександра Мороза. Він зі своєю невеличкою фракцією перекинувся на бік Януковича, знехтувавши своїх виборців. Метою зради для Олександра Мороза була посада голови ВРУ. За його призначення проголосували регіонали з комуністами. Але спікером Мороз пробув недовго, всього рік. Потім Мороз дуже серйозно поплатився, його політична сила перетворилась взагалі в ніщо після цього фінта. І це достатньо такий цікавий урок в нашій політиці. Але на той момент усе було погано. Регіонали переграли помаранчевих і створили власну антикризову коаліцію з соціалістами і комуністами. Люди ходили в шоці, як це так, буквально півтора роки тому ми викинули цього Януковича, викинули з таким пафосом і з такою щирою переконанням в правді, а зараз він повертається якимись задніми ворітьми. Янукович вдруге став прем'єром, до уряду повернулися найодіозніші представники старої влади. Юрій Бойко очолив Мінпаливенерго, Азаров та Табачник стали віце-прем'єрами, а Нестор Шуфрич, несподівано для себе, міністром надзвичайних ситуацій. Плани у Януковича були грандіозні і теж парадоксальні. Що, якщо говорити о металі, перерабатувати його до самої високої глибини. Якщо говорити о сільському господарстві, то ми, як мінімум, не повинні торгувати зерном, а повинні перерабатувати, наприклад, його в м'ясо або в м'ясну продукцію. Не легше було і на місцевому рівні. Там теж відбулися вибори. У Києві мером став Леонід Черновецький, який за свої чудернацькі слова і вчинки отримав прізвисько Льоня Космос. Скажу, ви мене знаєте як людину, як у якої взагалі все... Я... И моя команда молодая, что-то делаем важное. Черновецький разом зі своєю молодою командою у турборежимі гектарами розподіляв столичну землю, підвищував тарифи та затримував соцвиплати. А потім роздягався до трусів і так доводив, що нормальний. Посмотрите на моє тіло. На то, как я излагаю свои мысли. Я абсолютно здоров, адекватный. Я логически мыслю, философски. Серед інших регіонів найбільше загострилась ситуація в Криму. Місцеві київські проросійські організації раптом підняли істерику через щорічні українсько-американські навчання «Сібриз». Запевняли, американці хочуть тут створити базу. Після місяця мітингів і блокувань навчання таки зірвали, а півострів оголосили територією без НАТО. НАТО-ВОЗ! НАТО-ВОЗ!
Офіційний Київ спробував відповісти асиметрично і відібрати у Чорноморського флоту Росії маяки та гідрографічні об'єкти, які росіяни мали віддати українцям ще в 90-х. Але нічого не вийшло. Рішення українських судів Кремль просто не виконував. А на силовий варіант, чи бодай міжнародний арбітраж, Київ тоді не спромігся. Окрім повзучої окупації Криму, Кремль завдав ще одного удару. По своїх. У жовтні в Москві розстріляли опозиційну журналістку Анну Політковську. А в листопаді у Лондоні отруїли радіоактивним полонієм колишнього полковника ФСБ Олександра Литвиненка. Я думаю, что мы были слишком мягки по отношению к России в то время. Я считаю, что британское правительство пыталось принизить важность того, что в нашей стране произошел акт ядерного терроризма. Гинули росіяни і в Україні, але вже не з волі Путіна. Через потужну грозу під Донецьком впав російський пасажирський літак. Загинули 170 осіб, переважно мешканців Санкт-Петербурга. На такому невтішному тлі тішило нас цього року лише одне – футбол. Українська збірна пробилася до чвертьфіналу Чемпіонату світу. А молодіжка взагалі здобула срібло юнацького чемпіонату Європи. Ще наприкінці року відбулася не така радісна, але дуже знакова подія. Український парламент нарешті визнав Голодомор геноцидом українського народу. Новий рік і нова війна. Цього разу між гілками української влади. Віктор Янукович отаборився в Кабміні і простягнув звідти свої загребущі руки і до Верховної Ради, і до секретаріату президента Ющенка. Одразу після створення антикризової коаліції президент Ющенко спробував закріпити зовнішньополітичний курс країни з курсом на ЄС і НАТО та енергетичну незалежність від Росії. І я хочу вручити кубок переможців. Був підписаний знаменитий універсал національної єдності, але почалися серйозні проблеми знов-таки з, що називається, світоглядного характеру. Універсал так і залишився на папері. Його не підтримала навіть союзниця президента Юлія Тимошенко. Колишні помаранчеві лідери звинувачували одне одного у зраді і не могли помиритися навіть на краю прірви. Ви знаєте, ну, опозиції, я думаю, можна дати право сказати. Це ж не мітинг у парламенті. Це ж свобода слова, Віктор Андрійович. Я завершую зараз. Це не базар. Я завершую. З економікою Україні теж все пішло шкереберть. Перше, що сталося за Януковича, це ціна на газ закупівельна взлетіла до 130 доларів. Перед цим Ющенка довго критикували за 95. От. Було очевидно, що диво не стається. Водночас представники партії регіонів продовжували гнути свою проросійську лінію. Найнебезпечніше було інше. Янукович намагався перетягнути на себе все більше владних повноважень. Янукович одразу почав наступ на Ющенка. Він почав захоплювати різноманітні плацдарми у владі. Спочатку відправив відставку міністра закордонних справ, а потім відправив відставку міністра оборони. А це все були квоти президента. Ющенку таки довелося вдатися до крайнощів. Я позавчора вечором перетелефонував Юлії Володимирівні і запропонував зробити ряд речей. Перша з них – заховати сокиру війни. Ющенко зрозумів, що на нього йде великий тиск, а в цей момент Тимошенко також почала йому всіляко цю ідею підкидати. І Ющенко пішов на розпуск парламенту. І, звичайно, це був шок для Януковича і тих, хто за ним стояв. Боротьба була запеклою і доходила до абсурду. Регіонали перекуповували позафракційних і помаранчевих депутатів поодинці. Як тоді казали, тушками, щоб здобути конституційну більшість. Щоб їх зупинити, у Раді навіть вирубували світло. За 348 прийнято навіть з подоланням вето. Тобто президент зобов'язаний підписати закон.
проурядові силовики, передусім Беркут, ішли на штурм Генпрокуратури. А там оборону тримала президентська охорона. Загалом цього року Ющенко видав 4 укази про розпуск парламенту. І таки добився свого. Універсалів більше не буде. Будуть вибори. Перевибори таки відбулися. І помаранчеві таки створили нову коаліцію. А Януковича усунули з Кабміну. Я вношу на ваше схвалення і прошу підтримати подання на призначення прем'єр-міністром України Юлії Володимирівни Тимошенко. Це була хай тимчасова, але перемога. Були й інші. У травні Україна і Польща виграли тендер на проведення чемпіонату Європи з футболу у 2012-му. А Вєрка Сердючка на Євробаченні зайняла 2 місце і спровокувала скандал в Росії. Там замість приспіву «Лаша Тумбай» почули «Раша Гудбай». Ще 2007-й запам'ятався знаковими смертями. У дворі Святошинського суду снайпер з горища 9-поверхівки застрелив російського кримінального авторитета Макса Бєшиного. В Україні він відомий як спонсор проросійського блоку Наталії Вітренко Максим Курочкін. У лютому не стало одного із засновників партії регіонів і сепаратистського Сєвєродонецького з'їзду 2004-го Євгена Кушнарьова. Він за дивних обставин отримав кулю в живіт на полюванні. За рік-два, я думаю, він би вийшов на пряме протистояння з Януковичем. Там наростало, були конфлікти. А в Донецьку у листопаді сталася найбільша гірнича катастрофа в історії України. Внаслідок вибуху на шахті імені Засядька загинуло 100 гірників. За 2 тижні копальня запрацювала і забрала життя ще 5 чоловік. Власником шахти-убивці називають найбільшого довгожителя українського парламенту Юхема Звягільського. Колишнього комуніста, регіонала і опоблоківця. Здавалося, після чергової перемоги помаранчевих над Януковичем 2008 мав би бути спокійним. Але нічого подібного. У цьому році гримнула нова політична криза в Україні, у світі фінансова, а на Кавказі – війна. А ще у 2008-му українська влада вперше спробувала розформувати горезвісний окружний адміністративний суд Києва. Замість війни між помаранчевими та білосинніми в українському політикумі розпочалася війна всіх проти всіх. Першою в наступ кинулася прем'єрка Тимошенко. Вона оголосила, що поверне заощадження вкладникам Ощадбанку СРСР. Але швидко з'ясувалося, що повна сума втрачених вкладів – це більше 100 мільярдів гривень. Тож у січні уряд пообіцяв повернути не весь вклад, а тільки 1000 гривень. Хто брав у цьому участь, добре пам'ятає ті довжелезні черги з позаранку, масову паніку, товканину, емоції заради омріяної 1000 гривень. Юріну 1000 встигає отримати більше 6 мільйонів українців. І ця маса готівки тут же потрапляє на ринок і стимулює інфляцію. Долар дорожчає, ціни ростуть, і виплати починають затримувати. Коли восени розпочинається світова фінансова криза, про Юліну 1000 забувають остаточно. Нацбанк всередині жовтня забороняє дострокове зняття депозитів. Гривня стрімко дешевшає до кінця року на 40%. Регіонали також йдуть в наступ. Вони дізналися, що офіційний Київ напередодні Бухарестського саміту НАТО попросив надати Україні план дій щодо членства в Альянсі. Вони на 2 місяці блокують Раду і пропихають постанову про вступ до НАТО тільки після референдуму. Після успіху своїх маріонеток ПДЧ для України атакує вже сам Путін безпосередньо на саміті. У пресу потрапляють його прямі погрози Україні. Коли мова зайшла про Україну, Путін розлютився. Звертаючись до Буша, він сказав: «Ти ж розумієш, Джордж, що Україна – це навіть не держава. Що таке Україна? Частина її території – це Східна Європа, а частина – і значна, подарована нами». І тут він дуже прозоро натякнув, що якщо Україну все-таки приймуть у НАТО, ця держава просто припинить існування.
Газета «Комерсант». 7 квітня 2008 рік. Ще Путін погрожує Грузії офіційно визнати самопроголошені сепаратистські регіони – Абхазію і Південну Осетію. Шантаж спрацьовує. Київ і Тбілісі не отримують ПДЧ. Для Грузії це відгукнеться уже за кілька місяців. Путін після закінчення другого президентського терміну стає прем'єром, а у президентське крісло садить свою маріонетку – Дмитра Медведєва. Прикрившись ним, у серпні здійснює вторгнення до Грузії. Війна 8-8-8, тобто грузино-російський військовий конфлікт. Там, нагадаю, з боку Південної Осетії, тамтешніх сепаратистських угрупувань, почалися обстріли грузинської території, що змусило грузинів увірватися в Південну Осетію, ну а потім туди підключилась 58-ма російська армія. Західний світ висловив глибоку стурбованість. Ні Путіну, ні Медведєву за вторгнення нічого не було. І це тільки розпалило апетити російського агресора. А ще ця війна остаточно розвалила другу помаранчеву коаліцію у Верховній Раді. Президент Ющенко зразу виступив на боці Грузії. На цьому тлі знову-таки і Юлія Володимирівна Тимошенко, і її партія зайняли достатньо вялу позицію. У розпал вторгнення президент України разом з лідерами інших східноєвропейських держав полетів до Тбілісі. Показати підтримку грузинам і не допустити повної окупації країни. Натомість прем'єрка України за два місяці по тому була в Москві, де засуджувала українське втручання у війну разом з Путіним і сміялася з його жартів над Ющенком. Владимирович, я точно без галстука можу проводити вже. Слопають гості Ющенка, що галстук. Така коаліція не могла встояти і знову розвалилася. Президент спробував вкотре розігнати Раду, але це йому заборонив окружний адмінсуд Києва. Ющенко звільнив голову суду і розформував сам ОАСК. Але ці рішення були зупинені іншими судами за позовом БЮТ. Ющенко і Тимошенко перейшли до відкритої ворожнечі, але подітись одне від одного теж не могли. Тому переманили на свій бік крихітну фракцію Володимира Литвина. І разом сформували вже третю за 4 роки – помаранчеву коаліцію. Новий 2009 рік приніс Україні нову війну з Росією, так звану Другу газову. 31 грудня офіційні претензії висловила путінська маріонетка Медведєв, а вже 1 січня український «Нафтогаз» перестав отримувати блакитне паливо з Росії. Російські претензії були тими, що і під час першої газової війни – підвищення ціни до $450 за 1000 кубометрів. Український уряд, у свою чергу, вимагав ринкового ціноутворення і усунення корупційних посередників, типу «Росукренерго» Дмитра Фірташа. Державна монополія НАК «Нафтогаз» мусить бути єдиним постачальником газу в Україні. Крім того, я хотіла б також зазначити, що така ракова пухлина, як пан Фірташ, він ще проник і в наші газопостачальні організації, які до буквально кожної людини доводять газ. Це так звані облгази. З 7 січня у розпал зими Росія перекрила ще й транзит газу до Європи. Офіційний Київ опинився під подвійним тиском зі Сходу і Заходу. І без узгодженої позиції влади. Президент Ющенко і далі воював з прем'єркою Тимошенко. Остання взяла перемовини на себе і уже 19 січня досягла компромісу з Путіним. Але якою ціною? Якби Україна тоді уперлася, то можна було би примушувати Москву до сприятливої для нас ціни. Ну, цього не сталося. Замість того сталися московські угоди, за якими Україна мала платити порядка $450 за куб. Те, що Україна платила дорожче, ніж Франція, яка оплачувала ще й перекачку, ну це однозначно. Непідйомна ціна була пом'якшена тимчасовими знижками, які зменшували тариф майже вдвічі. Але з іншого боку, Тимошенко зобов'язалась закуповувати надмірні обсяги газу, і то лише російського. Також було запроваджено принцип «бери або плати», відповідно до якого українська сторона мала би сплачувати штраф за купівлю меншого обсягу газу, ніж це передбачено контрактом.
Принцип «бери або плати» через кілька років Україна оскаржила у Міжнародному арбітражному суді Стокгольма як дискримінаційний. На тлі світової фінансової кризи це призвело до чергового обвалу гривні. Країну лихоманило зсередини. Долар стрімко перестрибнув позначку у 10 гривень, євро – у 12. Це спричинило хвилю неповернення кредитів та банкрутств. Влада ж замість консолідації зусиль продовжувала самогубчий внутрішній конфлікт, на тлі якого навіть Михайло Добкін виглядав інтелектуалом-державником. Уряд побув півроку чи рік, набрався боргів, вибачте, як сучка блох. Становиться грустно від того, що головні макроекономічні показателі різняться у президента і у прем'єр-міністра. Нельзя з такої різної позиції виходити на таку широку аудиторію. Ще уряд заборонив в Україні азартні ігри. Це було зроблено поспішно і на публіку. Офіційну роботу втратили сотні тисяч людей, а ігровий бізнес пішов у тінь. На додачу до економічної кризи та владного хаосу у 2009-му українцям вперше оголосили про пандемію і закликали носити маски у громадських місцях. Бо ж свинячий грип, пам'ятаєте? Пандемія охопила багато країн світу на всіх континентах. 11 червня 2009 року Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила шостий найвищий рівень небезпеки цієї епідемії, а власне пандемію. Уряд кинувся рятувати країну від пандемії і піаритись на цьому. Опозиція його за це критикувати і теж піаритися, бо ж вибори на носі. Мені особливо сподобалась партія регіонів, коли пані Герман каже, мовляв, Янукович заборонив розповідати, як ми допомагаємо. І тут же йде звіт про те, як вони допомагають. Ну, повна маячня. Передвиборчі плакати і рекламні ролики Юлії Тимошенко нагадували українцям, що вона працює і у неї є тигрюля. Янукович запевняв, що почує кожного і що Україна буде для людей. Звучало як погроза, бо на кримінальному жаргоні люди – це саме бандитська братва. Я тебе услышав, зуб. Іди. Мені з людьми обкашлять треба. Щоб шлюхи не стало. Ющенко обіцяв безвіз з Євросоюзом. Натомість отримав лише участь у програмі Східного партнерства разом із Азербайджаном, Вірменією, Білорусією, Молдовою та Грузією. Остання ще й офіційно вийшла з СНД. Тож Путін у цей час заопікувався створенням нового об'єднання та мовного союзу. В Україні його одразу нарекли «тайожним». До нього, крім Росії, спочатку приєднались лише Білорусь і Казахстан. Але якщо Кремль створює новий союз, це завжди загроза. Совєтський Союз, але ж ви розпались. Да? Это ви так думаєте? У світі у цей час президентом США став перший афроамериканець Барак Обама. Перша жінка, Даля Грібаускайте, стала президентом Литви. А у космосі сталося перше зіткнення зорильотів. Несправний російський супутник «Шпигун» «Космос-2251» протаранив комерційного американця «Іридіум-33». В Україні ж із досягнень перший стадіон класу 5 зірок – «Донбас-Арена». «Шахтар» першим з українських клубів взяв кубок УЄФА, а СБУ упіймала організатора вбивства Гонгадзе – генерала міліції Пукача. Називаємося, ти смотриш мені? Пукач Олексій Федоров. Громче! Пукач Олексій Федоров. Останнє досягнення помаранчевої влади – суд над Сталіним і його поплічниками. 13 січня 2010-го українська Феміда офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу, вчиненим кремлівською верхівкою. 20 січня, уже програвши вибори, Віктор Ющенко ще встиг присвоїти звання Героя України Степанові Бандері. На цьому перемоги закінчилися і почався реванш. У січні-лютому 2010-го в Україні пройшли президентські вибори. За результатами другого туру переміг Віктор Янукович. Господи, допоможи. Пропало все. Здавалося б, другий тур мав би привести до
дуже таких несподіваних результатів. Могла повторитися ситуація, як була з Кравчуком і Кучмою, коли Кравчук виграв в першому турі, але програв в другому турі. Могло би бути і так. Але склалася так ситуація, що з мінімальним відривом, там межах менше 2%, переміг Янукович. Уже під час інавгурації він порушив протокол і самовдоволено сховав до кишені символічне президентське посвідчення. А двері парламенту спробували не пропустити його досередини. І у цьому побачили поганий знак для четвертого президента. Ми в самому початку з Дмитрием Анатолійовичем договорились, що не будемо говорити о плохому, а лучше зробимо. Знаків буде ще багато, як і специфічних обмовок. Їх в народі назвуть янукізмами. Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Прем'єром стає ще один красномовець – Микола Азаров. Йому доведеться говорити українською, і він видасть безліч лінгвістичних перлів. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. Ще раз попереджую. Перший закордонний візит Янукович здійснив у березні до Брюсселю. Там запевнив, пріоритетом його зовнішньої політики буде інтеграція України до ЄС, а разом з цим – покращення стосунків з Росією. До другого пункту приступив одразу. Вже у квітні підписав так звані «Харківські угоди» з зіц-президентом РФ Медведєвим. За ними російський флот залишався в Криму ще на 25 років в обмін на 100-доларову знижку на газ. У Києві спалахнули перші акції протесту і перші за нового президента сутички протестувальників з міліцією. Ратифікувати угоду в Раді теж довелося з боєм. Депутати билися між собою, палили димові шашки та закидали спікера Володимира Литвина, який перебіг до нової коаліції, яйцями. Спікер йде на робоче місце, з ним охоронці. Зустрічають гучно, заледве встигає вмоститися, потрапляє під обстріл з яєць. Охоронці ховають вимазаного спікера під парасольками. А система працює? Для зміцнення своєї влади Янукович протягне через Конституційний суд скасування політреформи. Це дасть йому різке збільшення повноважень, хоча він обирався президентом на інших умовах. 30 вересня 2010 року Конституційний суд прийняв рішення, яким визнав закон 22.22 від 8 грудня 2004 року таким, що не відповідає Конституції. Повністю уряд перейшов під контроль Януковича. Якоїсь особливої суспільної протестної реакції це не викликало. Це і не єдиний акт на посилення повноваження президента України зразу ж після приходу до влади Януковича. Це рішення Конституційного суду, яке прийнято за сценарієм Януковича, згідно статті 5 Конституції, є узурпацією державної влади. Поки Янукович різко закручував гайки в політиці, Азаров робив те саме в економіці. Його проект нового податкового кодексу викликав масові протести підприємців. Уже в перший рік президентства Януковича зібрався перший майдан – податковий. Він простояв 2 тижні і добився скасування найбільш кричущих податкових норм. Ігнатік такою поганою метлою з нашої України. Нам такі лідери не нужны. Обіцяють одно, а делать совершенно другое. Але після закінчення протестів їхніх лідерів почали переслідувати. Зокрема, за пошкодження плитки на Майдані. Також на допити і в СІЗО пішли колишні посадовці, опозиціонери і навіть неправильні історики. Як, наприклад, директор Львівського музею тюрма Налонського Руслан Забілий. На місцевих виборах це призводить до розчарування у парламентській опозиції. Тож свій тріумф святкують радикали із «Свободи». І взагалі, на тлі репресій протести в Україні ставали все вибагливішими. Саме у 2010-му в Україні виник скандально відомий рух «Фемен». Згодом він знайшов ентузіасток по всьому світу. Виник новий термін – «секстремізм». А ще в Україні прогримів перший вибух, який прокуратура кваліфікувала як теракт. У Запоріжжі підірвали пам'ятник Сталіну, споруджений місцевими комуністами за потурання влади. Впродовж тижня це вже не перший напад на пам'ятник Сталіну. 28 грудня генералісімусу відірвали голову.
Вибухи гремлять не тільки в Україні. В Ісландії вулкан Ейяфьятла-Юкудль паралізував авіасполучення по всій Європі. У Мексиканській затоці вибухнула глибоководна добувна платформа. Внаслідок цього стався найбільший у світі вилив нафти. А в Росії під Смоленськом розбився літак президента Польщі Леха Качинського. Гине урядова, парламентська і військова еліта країни. 88 осіб, не рахуючи екіпажу. У 2020-му польська слідча комісія оголошує, що літак не розбився сам по собі, а був підірваний. Залишилося назвати тільки вбивцю. А це рівнозначно оголошенню відкритої війни. «2011-й у різних країнах запам'ятався по-різному. На Близькому Сході – це час надій. Там спалахнула так звана «арабська весна». А от у Японії – це навпаки час жаху – вибух атомної електростанції у провінції Фукусіма. У Києві, ось тут, у адміністрації президента, Віктор Янукович провів свій перший саміт «Україна-ЄС». І це теж була катастрофа. Віктор Янукович вів дуже своєрідну зовнішню політику. З одного боку, він декларативно підтримував інтеграцію України до ЄС і з дня на день очікував на безвіз та зону вільної торгівлі. Нам потрібно технологічно та методологічно готуватись до введення безвізового режиму з Європейським Союзом. Угоду, про яку ми могли б підписати до кінця цього року. При цьому він вів відверто проросійську і репресивну політику всередині країни. Не цурався відвертих провокацій. Наприклад, у квітні комуністи з регіоналами провели у Раді закон про офіційне підняття червоного прапора в Україні поряд з державним на День перемоги. Янукович закон підписав, бо діди воювали. То я вважав, що я зобов'язаний підписати цей закон заради пам'яті тих людей, хто відстоював нашу країну. І переміг в цій страшній війні ворога нашого фашизму. Опозиціонери одразу заговорили, що це кремлівська провокація і шлях до розколу країни. Конституційний суд заявив, що такий закон суперечить Конституції. Але це нічого не змінило. Прапор розміром 15 квадратних метрів за ініціативи однієї з політичних сил Криму планують пронести вулицями міста Лева на підтримку ветеранів війни. 9 травня делегації пропутінських партій «Родіна» і «Руське єдінство» приїхали до Львова з червоними прапорами і георгіївськими стрічками. Попри заборону місцевої влади, вони влаштували ходу містом і очікувано наштовхнулись на спротив. Пролунали постріли. Комуністи хто? Бійка створила для Кремля і всіх шанувальників Дня Перемоги належну картинку про західноукраїнських фашистів. Фашисти зробили все, щоб ізгадити День Победи. Висновок же Януковича із цього протистояння – прапор і далі можна вивішувати, попри рішення суду. І це він оголосив публічно. Забороняти Конституційний суд нічого не забороняв і немає таких прав забороняти. Тобто вивішувати цей прапор перемоги можна буде на всій території України, в тих регіонах, там, де буде таке бажання. Але це не є вже обов'язковим чи, умовно кажучи, примусом. А ще публічно задекларував відмову від вступу до НАТО. Ми зняли з порядку денного вступ України в НАТО. І в зовнішній політиці цього сьогодні немає. До речі, це він виголосив під час інтерв'ю обраним журналістам у своїй резиденції Межигір'я на місці зруйнованого монастиря. До нього тут жили Микита Хрущов та Володимир Щербицький. Янукович офіційно зайняв Межигір'я під час першого прем'єрства у 2002-му, а насправді ще раніше. Я живу в этом домі з 1999 года. Прем'єр Тимошенко намагалася маєток відібрати, але невдало. Про його розкіш ходили чутки. І саме у червні 2011-го уже президент Янукович наважився його показати. Але цей піар-хід інтересу до цього музею корупції не погасив аж ніяк. Ви, перепрошую, забрали 140 гектарів землі з резиденцією Кабінету міністрів і пішли. Тепер там ваш приватний будинок. Саму ж Тимошенко Янукович посадив. Їй згадали все. І старі звинувачення часів Кучми, і нові часів Ющенка.
Кримінальні справи, які з'явилися в 2010-2011 році, їх було немало насправді. Були спроби поновлення старих кримінальних справ. Тобто було видно, що режим Януковича шукає проти Тимошенко певного криміналу. Кинули за грати і Юрія Луценка, і ще низку посадовців попередньої доби. Навіть на Леоніда Кучму відкрили справу за вбивство Гонгадзе. На нього і на Литвина, як на замовників, вказав на суді генерал Пукач. Екс-президент майже рік ходив на допити у ГПУ, а от Литвина чомусь не чіпали. Кремль же у цей час почав поводитись з Януковичем, як з усіма своїми васалами. Принижувати і висувати все нові вимоги. За наступну знижку на газ вимагали уже повноцінного вступу до Митного Союзу чи прямого доступу до газотранспортної системи. Україна – наш давній партнер, традиційний. Как и для любой транзитной страны, всегда есть искушение попользоваться своим исключительным транзитным положением. Теперь этот эксклюзив исчезает. Щоб Київ не рипався, Кремль спорудив перший газогін в обхід України – «Північний потік-1». А своїм ЗМІ дозволив висміювати українського президента. Наприклад, за теж Межигір'я. Дідом в домі музея, извините, оговорка, в собственном доме выступил сам. Все скромно и со вкусом. Мебель из редких пород деревьев, слегка позолоченные предметы быта, живописные полотна художников. На саміті СНД в Душанбе Янукович навіть публічно обурився. Спочатку загнали нас у кут, потім почали диктувати умови. Це принижує сьогодні не мене особисто. Це принижує державу. І я не можу цього допустити. Віктор Янукович. 3 вересня 2011 року. Він відвідав саміт Східного партнерства у Польщі і прийняв саміт Україна-ЄС у Києві. Але підписати угоду про асоціацію чи безвіз не зміг. Бо європейці почали дорікати репресіями загалом і ув'язненням Тимошенко, зокрема. Notably, Mrs. Тимошенко. Вважається, що свою гібридну війну проти України Путін розпочав у 2014-му. Але це не так. Насправді вона тривала завжди. Просто допори до часу без танків і градів, а у химерних формах газового, економічного, дипломатичного протистояння. А в 2012-му Росія розпочала проти України взагалі неймовірну сирну війну. Економічний тиск – один зі стандартних засобів тиску Кремля на сусідні країни. У різні часи Росія не пропускала продукцію країн, з якими мала розбіжності в політичних поглядах. У 2005-му – польське м'ясо. У 2006-му – грузинське вино і боржомі. Шпроти з Латвії теж у 2006-му, а молоко з Білорусі – у 2009-му. Коньяк з Придністров'я – у 2011-му. Але найчастіше заборони стосуються саме українських продуктів. Коли Кремль мстив Україні Ющенка за помаранчеву революцію, це було хоч якось зрозуміло. Зараз же він брутально бив по проросійському Януковичу ринковими обмеженнями і цінами на газ. Так складається світова кон'юнктура по різним причинам. Ми тут ні при чому. Ну, треба платити. Український Кабмін демонстрував розгубленість і бажання всидіти на двох стільцях. Урядовці не цураються перспективи і рибку з'їсти, і на коня сісти. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко бачить Україну і в європейській інтеграції, і з Митним Союзом прощатися не збирається. Тим часом Верховна Рада з купою порушень прийняла так званий закон Ківалова-Колесніченка, який давав російській мові офіційний статус під виглядом регіональної. А міністр освіти був ідейним прихильником російського рабства. Тому що український етнос прекрасно реалізовувався в умовах полікультурної, поліетнічної російської імперії. Янукович зачастив до Москви, все більше демонстрував лояльність Кремлю і все прозоріше натякав на хабар. І, звісно, ми возлагаємо великі надії, що ви нам пропонуєте. Так как вы принимающая сегодня сторона, как вы видите, чтобы мы стали вместе сильнее. Українські можновладці копіювали російських. У Києві, до стоту, як у Москві, почали перекривати вулиці для проїзду велетенських кортежів. Роздратовані водії протестували сигналами клаксонів.
Озлоблення і радикалізація ширилися суспільством зі швидкістю полум'я. Новини ставали все більш шокуючими. В грудні у Харкові вбили та обезголовили суддю разом з усією родиною. Винних не знайшли. У березні в Миколаєві місцеві мажори зґвалтували, душили і намагались спалити місцеву дівчину Оксану Макар. За судом над її вбивцями слідкувала вся країна. Ти сім'я є? Чувствую, вже нету. А у квітні в Дніпропетровську відбувся справжній теракт. Вибухівку заклали на трамвайній зупинці. Ймовірних винуватців затримали, але їхню вину довести так і не змогли. У вересні невідомий чоловік розстріляв 4 охоронців супермаркету. Міліція заявила, що стрілець встановлений, і він застрелився. Але в офіційну версію не повірив ніхто. Навіть єдиний охоронець, який вижив. Мене к тілу не возили, не показували. Мені показали фотографію. По фотографії я сказав, що це не він, і все. Восени у Києві почали судити батька і сина Павліченків, обвинувачених у вбивстві ще одного судді. Мітингувати на їх підтримку вийшли тисячі людей, переважно молоді. Свобода, Павліченко! Свобода! Янукович цього наче не бачив і не розумів, а спокійно їздив регіонами, готуючись до парламентських виборів. Там щось плутано пояснював. Коли побачиш своїми руками, як говорять, глазами, потрогаєш, це зовсім інше. От і вибори принесли зовсім інше. До Ради прийшли нові опозиційні партії – «Фронт змін» Арсенія Яценюка і «Удар» Віталія Кличка. А також вперше пробилися радикальні націоналісти – ВО «Свобода». Але завдяки підкупу та фальсифікаціям більшість отримала партія регіонів разом із сателітами. У 2012-му таки була одна велика світла пляма – футбольне Євро-2012. Країна на ньому більше витратила, ніж заробила, але свято таки вдалося. Ось тут, на НСК «Олімпійський», відбувся фінал, де іспанці перемогли італійців з дивовижним рахунком – 4-0. Зараз цей час сприймається як затища перед бурею. У 2013-му світ почало лихоманити із самого початку. У лютому над російським Челябинськом вибухнув метеорит. Це перше в історії падіння небесного тіла на густо населене місто. 1500 постраждалих, 7000 пошкоджених будівель і 400 камер, які все це зняли. Нічого таке! Бомбардіровка! Терористичне угрупування «Ісламська держава» вторглося з Іраку до Сирії та проголосило халіфат. А на бостонському марафоні у США стався масштабний теракт. Терористами виявилися чеченці, але про російський слід тоді ще ніхто не говорив. Кремль тим часом посилював тиск на Україну і почав вбивати. 17 липня прикордонний катер ФСБ РФ обстріляв, а потім протаранив український баркас. Четверо рибалок загинуло, п'ятого змусили підписати усі звинувачення, що українці – браконьєри, і самі пішли на таран. Хоча ФСБшне відео свідчить про інше. Економічний тиск сягнув максимуму. У липні Кремль ініціював так звану «шоколадну війну» проти концерну «Рошен». Потім перейшов до повного ембарго на українські товари. Атака на українські солодощі була одним із перших залпів у тому, що вже назвали українсько-російською торгівельною війною. Правда, росіяни кажуть, ніякої війни немає. Тим не менше, у Москві сторони намагалися домовитися про перемир'я. Зсередини Україну лихоманило ще дужче. Навесні у більшості обласних центрів опозиція почала акцію протесту «Вставай, Україно!». Влада відповіла провокаціями і нападами агресивних молодиків. За прізвищем найпомітнішого з провокаторів їх назвали «тітушками». Ша, ну отец, іди сюди, що у регіонах тривали гучні і наскрізь фальшиві політичні процеси над неугодними, так званими харківськими націоналістами, васильківськими терористами чи ніжинськими робінгудами. Останні виступали не так проти влади, як проти корумпованої міліції, а та давала все нові приводи. У липні на всю країну прогриміло село Врадіївка на Миколаївщині. Тамтешні стражі порядку зґвалтували і спробували вбити місцеву дівчину. У відповідь селяни пішли на штурм відділку міліції.
Активісти влаштували марш на Київ, так звану в Радіївську ходу, і дійшли до Майдану. Там закликали до нових протестів. Приєднуйтесь, не при кухнях сидіть, не балакайте про те, що регіони погані, а виходьте, підтримуйте. Ці в Радіївці від нас по всій Україні, це вже перейшло в норму життя. Янукович на словах взяв справу на особистий контроль. А от протестувальників пізно ввечері 18 липня розігнав Беркут, начебто заради благоустрою. Нових протестів на Майдані влада намагалась не допускати, але було очевидно, що вони знову спалахнуть за першого приводу. І ним стала відмова від євроінтеграції. На перше місце для уряду поставило питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Уже ввечері того ж дня зібрався Євромайдан. Країною прокотилася ціла хвиля мітингів. Залишалася надія на вільнюський саміт Східного партнерства, де Янукович міг все ще виправити і підписати угоду про асоціацію, але не підписав. А 30 листопада вночі Беркут з показовою жорстокістю розігнав студентський мітинг на Майдані. Я спитала, чи не соромно бити дітей. Ось він сказав, що до біла вбити не стидно. Уже наступного дня протести відновилися. 1 грудня Києвом пройшов велелюдний марш протесту. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. На Майдані відбулося віче. З'явилися групи активістів на авто – зародок майбутнього автомайдану. Радикально налаштовані протестувальники пішли на штурм адміністрації президента. Там почалися перші сутички. Пізно ввечері Беркут брутально побив усіх, хто залишався на Банковій. Одинадцятого грудня силовики спробували ще раз зачистити Майдан. Безуспішно. І у 2013 році, попри всі виклики, ми достойно склали іспит на державну зрілість. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією. Хай нам Бог допомагає з новим 2014 роком. Початок 2014-го – це така ідеальна ілюстрація ролі особистості в історії. Євромайдан тоді вже остаточно перетворився на революцію гідності. Чим усе завершиться? Мирною зміною еліт чи кривавим протистоянням залежало від однієї людини – мешканця ось цього розкішного маєтку – Віктора Януковича. 17 грудня, ще до зриву угоди про євроасоціацію, Янукович отримав від Путіна хабар – 15 мільярдів доларів. Перші 3 мільярди начебто отримав, але так їх і не побачив. Їх відразу забрав «Газпром» за борги. Ще на 2 мільярди чекав уже в січні 14-го, але Путін більше нічого не дав. Мене кинули, як лоха. 16 січня регіонали і комуністи у Верховній Раді ручним голосуванням запровадили так звані «драконівські закони», які перетворювали країну на тотальну диктатуру із забороною протестів. Я не хочу зараз виправдовуватись, але ми не знали, за що ми голосуємо. Уряд збільшив кількість Беркуту в шестеро, посилив їхні повноваження і озброїв більш потужними і небезпечними засобами, які прибули з Росії. І одразу почали гинути протестувальники. Янукович не збирався здаватися. Кинув проти Майдану спочатку озброєних тітушок, а потім спецназ із бойовою зброєю. Але це не допомогло. Уже 19 лютого, ведучи переговори з опозицією за участі європейських посередників, він почав вивозити награбоване з Межигір'я і готуватися до втечі. Наступного дня спецпідрозділи міліції на вулиці Інститутській почали масово розстрілювати беззбройних протестувальників. Не стріляй, урод! І того ж дня, 20 лютого, почалося російське гібридне вторгнення. Така агресія не робиться за місяць. Вона готувалася і вже навіть ще Майдан стояв, ще Януковичі були в країні, так, коли вже були видані навіть медалі за звільнення Криму 20 лютого, коли стільки загиблих було на Майдані, коли в Україні не було ніякої, до речі, влади, да, тобто Януковичі вже панічно тікали з країни, майданівські політики ще стояли на Майдані, чесно кажучи, думали, що вони доживають останні дні, що ще зараз буде удар, і вони всі будуть трупами. У Криму з'явилися так звані «зелені чоловічки» – російські війська без знаків розрізнення. Вони блокували українські військові частини та органи влади.
Януковича вивезли до Росії. Там він запросив Путіна вторгнутися до України, а Російська Дума тому це офіційно дозволила. Спроби нової української влади порозумітись з Кримською нічого не дали, бо в парламенті АРК вже хазяйнували окупанти. Під їхніми дулами депутати оголосили незалежність і начебто референдум для легалізації загарбання. Путін тоді на всі біч брехав про свою непричетність і валив усе на США. И то, что сейчас Соединенные Штаты вышли на первые позиции в разрешении этих кризисных явлений, говорит о том, что они изначально этот процесс возглавляли. Згодом сам зізнався у власній брехні. Мало того, похизувався, що на випадок невдачі був готовий спалити Україну ядерною зброєю разом з такими любими йому русскоязычними. Означает ли это то, что вы сейчас говорите, что мы привели в состояние боевой готовности и нашей ядерности? Мы готовы были это сделать. Вже у квітні Путін розширив театр бойових дій і вторгся на Донбас. Диверсанти, усілякі стрілкові та безліри, які брали участь у загарбанні Криму, під виглядом ополчення Новоросії захоплювали міста Донецької і Луганської областей. Подполковник! Подполковник російської армії! Разом із так званими ДНР та ЛНР путінські народні республіки спробували проголосити у інших містах силами нечисленних спочатку диверсантів і збаламучених місцевих мешканців. І пускай попробують хтось із числа військовослужбовців стріляти в своїх людей, которых, за которыми ми будемо стояти ззаді, не впереді, а ззаді. Пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. Проте все пішло не за путінським планом. Новоросію як сухопутний коридор від Росії до Криму створити не вдалося. Чи ми могли ми цьому протистояти? Я багато разів аналізувала це все. Як можна було би ще? Я не знаю. Сили були насправді тоді маленькі. Окупація Криму готувалася Путіним задовго. Це добре, що ми встигли підняти Майдан і встигли наступний же удар, похід по Сходу і Півдню зустріти вже як держава Україна, а не як окремі партизанські загони. У Запоріжжі російських маріонеток було достатньо оточити і закидати яйцями. У Харкові спецпризначенцям довелося штурмувати обладміністрацію, зайняту сепаратистами. Серед них вперше помітили сумновідомого ватажка окупаційного батальйону «Спарта» на прізвисько Моторола. По бойовим діям сьогодні юбілей у моєго підрозділення. Саме перше боєзіткнення відбувалося 14 марта 2014 року. В місті Харкові на вулиці Римарська. А в Одесі дійшло до трагедії. Спочатку путіністи під прикриттям міліції обстріляли українську ходу. Після цього їх загнали в будинок профспілок, де багато з них загинули у пожежі. Хто стоїть за цими виступами, було очевидно всім. Зазнавши стратегічної невдачі, Кремль вирішив втримати бодай те, що захопив. Коли українські війська і добровольці розпочали успішний наступ і майже звільнили територію Ордло, їх почали розстрілювати важкою артилерією з території Росії. Потім почалося пряме вторгнення і оточення українських бійців у Іловайську. Тому саме у 14-му році ми звільнили окупованих 70% території Донбасу. Ми зібрали всі сили, щоб звільняти і Донецьк. Але ми мусимо тоді згадати, що російська регулярна армія 10-кілометровою броньованою колоною прорвала тоді наш кордон і просто пішла територію України як у себе вдома. Агресори спіткнулися лише об Донецький аеропорт, зайнятий спецпризначенцями ЗСУ у травні. За незламність оборонців литовища вороги назвуть кіборгами, а сам ДАБ стане справжньою легендою. Але знову-таки, і тут ми повинні говорити не тільки про трагедії, а про перемоги. Був, ми дали бій під Маріуполем, ми зупинили цю колону. Ми зупинили Україна в той складний, страшний рік, з усіма нашими слабими ресурсами, ми тоді під Маріуполем зупинили армію Російської імперії. Під час вторгнення російські солдати і офіцери потрапляли в український полон, але навіть їхні зізнання не спонукали Путіна визнати свою роль у вторгненні. Вони заблудились просто на бронетехніці з оружием. Згодом він, як і кожен брехун, заплутається у своєму обмані і не раз сам себе спростує. Ми ніколи не говорили, що там нет людей, которые займаються там определенными рішеннями определенных вопросов, в тому числі в воєнній сфері.
Путін продовжуватиме постачати на Донбас гарматне м'ясо і зброю все потужнішу. Спочатку окупанти почнуть збивати українські вертольоти і літаки, а в липні з установки БУК 53-ї зенітної бригади Збройних сил РФ знищили малайзійський «Боїнг» рейсу MH17 із майже 300 цивільними на борту. Ще й пораділи цьому у новинах. Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез, самопровозглашенной Донецкой республики. Чергова газова війна, яку Путін знову розпочав проти України того літа, вже сприймалася як буденність. Сьогодні о 10-й годині «Газпром» постачання газу для України повністю обмежив. Україна газу для своїх потреб зовсім більше не отримає. Проте просити знижок до Путіна вже ніхто не побіг. Україна змогла звільнитися від газового зашморгу, обрати нового президента і Верховну Раду та підписати угоду про Євроасоціацію, з якої все і почалося. Перемогою в війні досягти не вдалося. Конфлікт заморозили під час перемовин у Мінську між Україною, Росією та ОБСЄ. Але ненадовго. 2014-й навічно увійшов в історію як апофеоз братерських відносин з Росією. Кремль спробував захопити Україну силою, але при цьому брехав про свою виняткову миролюбність. Ось ціна путінської брехні і братерства. Але Україна вистояла. Далі буде. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Гаряча фаза війни у холодну пору року, визнання Росії країною-агресором та мінські перемовини. 2015 рік починався для України дуже тривожно. З початку 2015-го російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі. Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене. Російські окупанти вчинили кілька злочинів проти цивільного населення. 13 січня – теракт під Волновахою, артилерійський обстріл українського пункту пропуску. Осколки мін влучили у рейсовий автобус «Златоустівка-Донецьк». 12 осіб загинуло, ще 18 поранено. 24 січня. Обстріл міста Маріуполь. Житлові квартали накрило російськими градами. Загинуло 29 людей, серед них – діти. Гради летіли, не розірвавшися гради. А ви тут були якраз? В машині, він упав в машині. Батя був в машині, Льох в машині, в 3 метрах упав снаряд. У цей же час російські війська та їх маріонетки починають масований наступ на Дебальцево. На українські позиції сунуть десятки, можливо, навіть сотні російських танків. Батарі! Зов! 300! 33! Мета наступу – оточити велике угрупування українських військ напередодні переговорів нормандської четвірки у Мінську. Кремль між тим іде на черговий злочин. Обстрілює забороненими касетними боєприпасами житлові квартали підконтрольного Україні Краматорська. Загинуло 17 мирних мешканців, десятки поранені. А що це? Це осколки? Оце те, що виривало. Це сам шрот. Саме у такій важкій атмосфері починаються перемовини нормандської четвірки у Мінську. 17 годин важких переговорів майже без перепочинку. Журналістам вдалося зазняти уривок розмови між президентами Порошенком та Лукашенком про Путіна. Наслідки переговорів доволі туманні. Лідери нормандської четвірки не підписали жодної угоди, проте начебто домовились про мир. І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого. Але особливість вчорашніх домовленостей, що переговори проводилися не в рамках тристоронньої контактної групи, а безпосередньо.
президентом Франції, президентом України, канцлером Німеччини, з президентом Російської Федерації Путіним. Уже наступного дня на рівні тристоронньої контактної групи був ухвалений комплекс заходів, так званий «Мінськ-2». Він передбачав припинення вогню, відведення військ обома сторонами на 50-70 кілометрів, передачу контролю над кордоном Україні, а також особливий статус ОРДЛО та проведення там виборів. Проте порядок виконання цих пунктів не уточнювався. Україна вимагала спочатку виведення іноземних військ і контроль над кордоном, а потім вибори. А Росія – навпаки. Через кілька років уже екс-президент Франції Франсуа Олланд напише про ці переговори правду. Володимир Путін бажає відновити зону впливу, яка була у Радянської імперії. Путін хоче навколо своєї країни захисну зону слухняних держав. Його тактика полягає в тому, щоб роздмухувати конфлікти його друзів з його супротивниками, потім їх заморожувати. Франсуа Олланд. Уроки влади. Виконувати свої зобов'язання Росія не поспішала, продовжуючи наступ в районі Дебальцевого. Українським військам вдалося відступити з мінімальними втратами. Після ще декількох яскравих сутичок війна поволі почала переходити у холодну, заморожену фазу. 9 квітня 2015-го Верховна Рада з першої спроби ухвалює за основу та в цілому так званий пакет декомунізаційних законів. Дякую, шановні колеги! Слава Україні! Тодішній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, обґрунтовуючи доцільність такого кроку, наголошує, йдеться не про гуманітарний вибір, а про питання національної безпеки. Адже більшість із сепаратистів, які пішли в терористичні загони ОРДЛО, саме носії радянських цінностей. Починається масовий демонтаж пам'ятників радянської епохи та перейменування вулиць. Тим часом у Росії вбито головного опозиціонера режиму Путіна Бориса Німцова. Ну, ти Владимир Путін, щоб ви поняли. Офіційне слідство достатньо швидко призначило винних – 5 чеченців. Однак замовників так і не знайшло. Бо це означало вийти на самого Володимира Путіна або його оточення. Задам такий вопрос. Господин президент, ви убійця? Послушайте мене. Я привик за время своєї роботи к атакам з різних сторон. Но ви ж, по-моєму, напрямую на вопрос не ответили. Ответил. Я сейчас добавлю, если позволите. Значит, я таких обвинений слышал десятки. Борис Немцов. В нескольких метрах от Кремля застрелян насмерть. Мне не хочется казаться грубым, но это похоже на какое-то такое вот несварение желудка, только словесное. А от Україна у 2015-му зробила чимало на шляху реформ. Стартувала децентралізація, передача місцевим громадам повноважень та коштів. З'явилися натяки на деолігархізацію. Зокрема, президент Петро Порошенко звільняє з посади голову Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського. А ще у 2015-му було створено антикорупційну прокуратуру. Після цього Єврокомісія рекомендувала скасувати візи для громадян України. Проте до повного безвізу ще чимало перешкод. Відставка уряду Яценюка, перемога Джамали на Євробаченні, Дональд Трамп – президент США і націоналізація Приватбанку. Таким нам запам'ятався рік 2016. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. Квітень 2016-го. Післяреволюційна коаліція фактично розпалася. Після тривалої політичної кризи уряд Арсенія Яценюка йде у відставку. Найбільші фракції – Блок Петра Порошенка та Народний фронт – усе ж домовляються про подальшу співпрацю. Прем'єр-міністром України обирають Володимира Гройсмана. Міністром внутрішніх справ залишається Арсен Аваков. У травні на пісенному конкурсі Євробачення у фіналі основне змагання знову між Україною та Росією. Перцю протистоянню додає те, що виконавиця від України Джамала виконує пісню 1944, присвячену масовій депортації кримських татар. Врешті 1944 і Джамала перемогли.
Наприкінці травня у Львові запахло смаленим, а загорілося Грибовицьке сміттєзвалище. Коли здавалося, що вогонь уже вдалося приборкати, стався обвал сміття. Під завалами загинуло четверо пожежників. Рятувальника від 30 до 35 років – усі Жовківської районної пожежної частини. До пошукової операції залучили більше 200 фахівців та 20 машин спецтехніки. У Львові почалася сміттєва криза. Виявилося, єдине міське сміттєзвалище вже багато років, як використало свій ресурс і давно мало бути закрите. Центральна влада звинуватила у трагедії місцеву та переводила стрілки на Київ. Ще багато місяців по тому львівське сміття знаходили по всій Україні. 20 липня 2016-го. У центрі Києва лунає вибух. У його результаті загинув білоруський журналіст Павло Шеремет. Ні виконавці, ні замовники досі не встановлені. За інформацією правоохоронців, під час повороту спрацював саморобний вибуховий пристрій, встановлений на днищі. Ймовірно, його привели в дію дистанційно. «2016-й в Україні минає під гаслом деолігархізації. Найбільші проблеми у Ігоря Коломойського. Держава веде з ним справжню війну за активи. Найперше йдеться про державно-приватну компанію «Укрнафта». Вам понятно? Или ви не поняли, рамси попутали? Ви где работаете? «Укрнафта» – найбільша нафтова компанія України, монополіст у добуванні чорного золота. Свого часу група «Приват» Ігоря Коломойського сконцентрувала у своїх руках понад 40% її акцій. І хоча більше половини залишилося у держави, Коломойський зумів взяти компанію під свій контроль. У результаті державі залишалися збитки, а групі «Приват» – лише прибутки. Будьте сидіти, як Юлія Володимирівна. Будьте сидіти. У 2015-му держава спробувала повернути «Укрнафту» під свій контроль, але зіткнулася з опором Коломойського. Але наприкінці року несподівано рвонуло в зовсім іншому місці. Держава оголосила про націоналізацію найбільшого банку країни – «Приватбанку», який належав тій самій групі «Приват». Ці рішення не є чиєюсь приватною справою. Вони безпосередньо стосуються приблизно половини дорослого населення України. Виявилося, банк перебував на межі банкрутства, а в разі падіння міг зруйнувати усю фінансову систему країни. Щоб врятувати банк, держава та й всі платники податків заплатили шалені гроші – 5,5 мільярдів доларів. А ми, «Приватбанк», подали новий іск в юрисдикції Кіпра проти бувших владельців «Приватбанка», господ Коломойського і Боголюбова, на суму 5,5 мільярдів доларів. Як згодом показало розслідування агенції «Крол», менеджери банку видавали багатомільярдні кредити компаніям, пов'язаним з власниками банку. І саме так з нього зникли ті самі 5,5 мільярдів доларів. Екс-власники спочатку самі просили державу забрати у них банк, але згодом Коломойський почав вимагати компенсації. Після описаних подій олігарх залишив Україну і жив спочатку у Швейцарії, а потім в Ізраїлі. У 2017-му Євросоюз став для українців ближчим, а Росія, навпаки, ще віддалилася. Для подорожі у ЄС стало достатньо ось такого документу – біометричного паспорту. Натомість на території України припинили свою діяльність канали ворожої дезінформації – усілякі однокласники.ру. Починаючи з 2017-го, українці стали святкувати Різдво двічі на рік. Спочатку з усім світом, за чинним Григоріанським календарем 25 грудня, а потім з Росією, Сербією та Білоруссю 7 січня. Парламент зробив вихідними обидва ці дні. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Головна подія 2017-го для України – довгоочікуване запровадження безвізу. Європейські чиновники встановлювали все нові умови, а українські парламентарі не надто квапилися їх виконувати. Особливо це стосувалося електронних декларацій. Але врешті, коли усі вже зневірились, ЄС таки дав добро на безвізові мандрівки. І вже у червні перші мандрівники з України перетнули кордон за біометричними паспортами. Україна повертається до європейської родини і прощається востаннє з радянською і російською імперіями. У
2017-му завершилася ера братів Кличків як боксерів. 29 квітня 2017-го Володимир програв чемпіонський бій з 27-річним британцем Ентоні Джошуа, втративши одразу кілька титулів. Україна запровадила нові санкції проти Росії. Зокрема, був ухвалений так званий антитерористичний закон. А РНБО своїм рішенням заборонило користування на території України частиною російських інтернет-ресурсів, зокрема соціальними мережами ВКонтакті та Однокласники.ру. Причина – дезінформація та пропаганда. Це рішення стало частиною так званої кібервійни між Росією та Україною. Її початок припав на 2014-й, коли російські хакери втрутилися в українські вибори президента, зламавши сайт Центральної виборчої комісії. Згодом був руйнівний вірус Петя, кампанії з дезінформації та десятки інших атак. 2017-й – рік масових терористичних актів на підконтрольній території України, влаштованих найімовірніше Росією. У березні в Києві вбито колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Раніше він емігрував до України через політичні переслідування. Згодом у Києві підірвано автомобіль українського розвідника. Ще один вибух на підконтрольній території Донецької області. Загинув співробітник СБУ. 25 жовтня унаслідок замаху на нардепа від радикальної партії Ігоря Мосійчука загинули двоє осіб. А вже 30 жовтня через обстріл авто на Київщині загинула активістка і військова Аміна Окуєва. У більшості таких злочинів правоохоронці вбачали російський слід. Рік 2018-й. Морський бій з гри перетворюється на реальність, а в Україні вперше запроваджують воєнний стан. Українська церква нарешті отримала незалежність від російської. А США поставила нам летальну зброю – знамениті джавеліни. Лютий 2018-го. Новини зі Стокгольму. Тамтешній міжнародний арбітраж нарешті виніс вердикт у суперечці українського «Нафтогазу» та російського «Газпрому». Кремль хотів від України десятки мільярдів доларів, наполягаючи на старому контракті і принципі «бери або плати». «Нафтогаз» називав ці вимоги політичними і у свою чергу вимагав компенсацію за невикористаний росіянами транзит. Стокгольмський суд Кремлю відмовив. Раніше ніколи в історії не було такого, щоб арбітраж відхилив вимоги за позовом «бери або плати». Натомість «Газпром» мав сплатити понад 2,5 мільярди доларів на користь «Нафтогазу». Кремль відповів уже наступного дня. За температури в мінус 20 знизив тиск на вході в українську трубу, що поставило під загрозу транзит газу в Європу. Україна успішно впоралася з кризою. Грізно понадувавши щоки, Кремль швидко здувся і врешті заплатив відсуджене ще й спинею у 7% річних. «28 лютого 2018-го. Конституційний суд України визнав неконституційним так званий мовний закон Ківалова-Колісніченка, яким в окремих регіонах фактично квазідержавною призначалася російська». Квітень 2018-го. Президент Петро Порошенко та Верховна Рада України звернулися до Вселенського патріарха Православної церкви Варфоломія з проханням надати томос про незалежність церкви українській. Згодом до цього прохання долучилися екс-президенти Кравчук, Кучма та Ющенко. На Донбасі між тим завершено антитерористичну операцію. Її замінює операція Об'єднаних сил. У травні до Києва знову завітав великий футбол. Олімпійський приймає фінал Ліги чемпіонів. Реал з Мадриду проти англійського Ліверпуля. Ще 2018-го Україна суттєво просунулася на шляху реформ. Стартував проект «Нова українська школа». Почався перший етап медичної реформи, який стосувався сімейних лікарів. А Верховна Рада ухвалила закон про антикорупційний суд. У листопаді – чергове загострення у росіян. Військові судна РФ блокують Керченську затоку для торгових кораблів.
Українська влада ухвалює рішення перекинути в Азовське море кілька своїх катерів. Однак при вході в Керченську протоку росіяни їх атакують. У результаті 3 українські судна захоплені, 23 моряки полонені, 6 з них поранені. Президент Порошенко вперше в українській історії вводить в країні воєнний стан. Парламент це рішення схвалює. Наприкінці року представники усіх гілок Української православної церкви, забувши про давні образи, проводять об'єднавчий собор. Предстоятелем ПЦУ обирають єпископа Епіфанія. На законодавчому рівні заборонено російській церкві використовувати назву УПЦ. 31 грудня в Україні стартує президентська виборча кампанія. Я іду в президенти України. Рік 2019 починається з визначної події і не лише в релігійному житті. Напередодні Різдва Вселенський Патріарх дарує предстоятелю ПЦУ Епіфанію томос про автокефалію, тобто незалежність Української церкви від російської. Росія не вірила в те, що хтось наважиться надати нам томос. 2019 рік президентських виборів в Україні. Вже від початку перегонів стало зрозуміло, що досвідчені політики, такі як Юлія Тимошенко чи Анатолій Гриценко, значно поступаються коміку та актору Володимиру Зеленському, який у пересічного виборця асоціюється з героєм серіалу «Слуга народу» – бідним та чесним вчителем Голобородьком. Врешті, у другому турі з результатом 73% перемагає Володимир Зеленський. Дякую. Дякую. Дякую вам всім. Ще до інавгурації в Україну починають повертатися герої вчорашніх днів. Спочатку з Ізраїля прилітає олігарх Ігор Коломойський, який поводиться так, наче це саме він переміг на виборах. Ми вважаємо, що це взагалі перемога. Слідом за ним в Україну повертається один зі стовпів режиму Януковича – Андрій Портнов, якого підозрювали у державній зраді. Допит пройшов в теплій, дружній обстановці. Коломойський отримує зрозумілих людей на посадах керівників державних компаній, а його колишній адвокат Андрій Богдан взагалі очолює Офіс президента. Зеленський на хвилі популярності розпускає Верховну Раду. Нові вибори виграє його партія «Слуга народу». І вперше в історії України одна сила отримує монобільшість та формує уряд. Нова влада поновлює діалог з Росією, зокрема з приводу обміну полоненими. Врешті вдається звільнити чимало українських бранців, зокрема відомого режисера Олега Сенцова, а також полонених під час Керченського морського бою моряків. Натомість Україна віддає Росії не лише найманців, які воювали на Донбасі, а й, наприклад, беркутівців, яких обґрунтовано підозрювали у розстрілах Небесної Сотні у лютому 2014-го. А ще підозрюваного у збитті малайзійського Боїнга Володимира Цемаха. Усіх без рішення суду і без конкретних свідчень. Загадковий візит Зеленського в Оман збігся у часі зі страшною трагедією. У небі над Іраном зазнав катастрофи український літак авіакомпанії МАО. Всі 176 людей, які перебували на борту, загинули. Врешті Іран визнав, начебто помилково збив український літак російською ракетою. Між тим, світом шириться новий небезпечний коронавірус – ковід. Країни закривають свої кордони, зупиняються підприємства, усі ходять в масках. Смертність від нової хвороби жахлива. У Італії померлих не встигають ховати. В Україні паніка починається ще до перших зареєстрованих випадків хвороби. Пасажирів рейсу, захопленого пандемією Китаю, влада намагається ізолювати в селищі Нові Санжари, але там їх зустрічають
як відьому середньовіччя. На ізоляції з прибулими опиняється і міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Звідти повертається уже звільненою від обов'язків. Її місце займає кардіохірург Ілля Ємець. Він запам'ятався тим, що заявив: помруть усі пенсіонери. Тривалість життя середня для чоловіків, по-моєму, у нас складає 65 років. Так? Тому я вам скажу відверто, що коли фінансисти, які нам повинні допомагати, починають розраховувати на тих людей, які ще у нас, так? Я не жартую і не лякаю. А які у нас ще живі, то я весь час кажу, ви підрахуйте, так? Скільки нам треба виділити фінансів, так? Але на живих людей, а не на трупих. Ємець не протримався в кріслі навіть місяць. Третім за такий короткий час проблемну галузь очолив Максим Степанов. Його одразу почали звинувачувати у корупції. Проте він пробув у кріслі понад рік. Аж поки не з'ясувалося очевидне, влада провалила вакцинацію від COVID-19. Для боротьби з COVID влада створює спеціальний фонд, куди спрямовує 66 мільярдів гривень. Проте виявляється, попри високу смертність і відсутність в лікарнях найнеобхіднішого, гроші пішли зовсім на інше. Їх закатали в асфальт. Рекордні 120 мільярдів гривень держбюджету йдуть на так звану програму президента «Велике будівництво». Так звану, бо вона існує лише на рекламних бікбордах. Тому за підсумками року ніхто не може порахувати, скільки ж кілометрів доріг відремонтовано. Виявляється, стільки ж, як за попередників – 3,5 тисячі кілометрів. Тільки майже втричі дорожче. Не дивно, що програму одразу перейменовують у «Велике крадівництво». Образливо звучить «Велике крадівництво», тим не менш, якщо будуть будь-які докази, будь ласка, будь ласка. А ще у 2020-му вибухнув шпигунський скандал. Виявилося, українські спецслужби готували спецоперацію по захопленню понад 30 російських найманців, які воювали на Донбасі проти України. Їх хотіли виманити через Білорусь, начебто для роботи у Венесуелі. По дорозі посадити літак у Борисполі, де усіх заарештувати. Але хтось злив інформацію про це білоруській стороні. І так званих вагнерівців арештували там. А потім повернули Росії. Влада довго заперечувала навіть існування такої спецоперації. Це точно не була наша операція. Я точно розумію, що ця ситуація, ідея цієї операції, це була ідея, скажімо так, інших країн. Точно не України. І те, що Україну максимально затягували в це питання, це правда. І те, що цього не відбулося, ще раз проводячи паралель з тим, що відбулося в Білорусі, я вважаю, слава Богу. На початку 2021-го увага світу прикута до Вашингтона. Президент Трамп, який програв вибори, закликав своїх прихильників не визнавати їхні результати, і ті кинулися на штурм Капітолію. Демократія вистояла. Новим президентом став демократ Джо Байден. Міжнародна ситуація напружується. США виводять війська з Афганістану і країну захоплює рух Талібан. Ще в кількох країнах – військові перевороти. Росія стягує війська до українських кордонів. Війна здається неминучою. Влада демонструє спокій. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
квітні українці таки відсвяткували Великдень. Але не всі. Тисячі вбитих цивільних, безперервні похорони загиблих військових. Попри все, Україна вистояла. У квітні Росія змушена була відступити з-під Києва. Восени відбувся масштабний наступ України на Харківщині. Звільнено Херсон. 2023-й переважно став роком розчарувань. Після кривавих, тривалих боїв російська армія захопила Бахмут. Анонсований контрнаступ захлинувся і не досяг бажаних результатів. Україну не запросили в НАТО, а Конгрес США не ухвалив надання військової та фінансової допомоги. «2024-й розпочинався наче продовження попереднього. Зменшення міжнародної підтримки України, російська армія захопила Авдіївку і почала масштабний наступ на Покровськ та Торець. Втім, згодом усе змінилось. США та країни Європи і інші підтвердили довгострокову підтримку України. А у серпні ситуація взагалі докорінно змінилась. Сили України почали наступ на території країни-агресора». Фінал наразі відкритий, без хеппі-енду. Війна триває. Тож ми не святкуємо, а відзначаємо. І згадуємо кожного та кожну, без кого цього Дня Незалежності могло б не бути. Вічна пам'ять загиблим. Героям слава. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.